Анатолій Шиян. «Гроза». Роман. Видавництво «Радянська школа». Київ, 1985 рік. Читає В'ячеслав Глушенко. У палісаднику, спираючись ліктями на різьблений парканчик, стояла молодиця. Густий кущ акації розпластав над нею гілля, і крізь просвіти в ньому вона пожадливо дивилася на дорогу. З гулянки йшов Яків Македон, рекрут, що позазавтра мусив разом з товаришами залишити Слободу. На Якові чорні штани, заправлені в наваксовані чоботи, здалеку помітно, як виблискує під сонцем лакований козирок нового картуза, голубу сорочку в перехваті, підперезано матер'яним поясом з китицями. Вибилося з-під картуза крилом грака пасмо волосся, прикривши собою око. Засмаглий, з карими очима, що в них дивилася б молодиця годинами, високий і ставний повертався Яків додому. Хміль туманив йому голову, бо випив із друзями четверть горілки. Хоч не любив він її гіркого присмаку, але сьогодні пив, і вчора пив, і питиме завтра, гулятиме ще день і ніч. І повернеться додому, може на світанку, може аж на другий день, але ніхто йому нічого не скаже. Бо іде Яків на війну. Хай погуляє, щоб було чим згадати рекрутські дні. Разом з товаришами питиме Яків іще, потім п'яний в слобідських садах труситиме яблука, ловитиме на вигані біля річки гусей, качок, а тоді в лісі чи в когось з товаришів у саду вони зварять кашу, і ніхто не посміє гримати на них чи скаржитись старшині або уряднику. Все ближче підходив Яків. Широкий ремінь лежав на плечі, з-під пальців визирали перламутрові гудзики старенької гармонії. Не хотілося зараз грати. Поспати б годину чи дві, а потім знову на гулянку. Якове, Яшенько, загайдалися в палісаднику віти акації, всіяні ще недозрілими стручками. Яків спинився, зняв картуз. «Здрастуйте, Софія Іванівна». Вклонився, не наважуючись проте підійти ближче, щоб потиснути руку. На Софії була чорна сукня з коштовної тканини і чорна шаль, в обрамленні якої обличчя її видавалося блідішим, ніж звичайно. Вразив Якова в ту хвилину її очі, сміливі, чіпкі, променисті, мов зорі. В них світилося і каяття, і благання, і водночас такий нестримний порив неприхованої любові, що Яків розгубився. «Гуляєш?» – спитала вона. «Гуляю». «Коли вирушаєте з Слободи?» «Післязавтра». «Підемо і ми воювати. Хто знає, чи повернемося назад, то вже хоч ці дні будуть нашими. Ви б, Софія Іванівна, коней мені дали. Покататися б на вашій тройці хоч раз. А хочеш?» «Я тебе покатаю. Удвох і поїдемо». Вона озирнулася і зашепотіла. «Чекатиму тебе надвечір у лісі біля мамврійського дуба». І не мов би хто дірвав їй від різьбленого паркана. Коливалася тільки віточка, зачеплена ліктем. І в ту віточку, прошмигнувши повз Якова, вчепився рогатий жук. А Яків усе ще стояв схвильований обіцянкою молодиці. «Та невже справді Софія Ідзарова кататиме мене на своїй тройці? Сама ж вона, сама запросила». Яків нащось узяв до рук гармонь, розтягнув міх. До тинів та парканів поспішали з хат молодиці й дівчата, щоб подивитися на гармоніста. Крізь шибки вікон стежили за рекрутом сиві бабусі, і він, вітаючись з сусідами, йшов вузенькою вулицею, де поряд інших убогих хат стояла його хата з трьома вікнами і такою давньою покрівлею, що вже замість соломи виднівся суцільний яскраво-зелений мох, з якого буйно росли і гнучно колихалися під вітром окремі стеблини жита. Рясним кущем красувались перед вікнами жоржини. На призьбі сиділа жінка, пов'язана хусткою, мовчки дивилася на дорогу, підборіддя в неї тремтіло, і кінчик хустки був уже зовсім мокрий від сліз.
Підійшов до неї чоловік у столярському фартусі, подивився на дорогу, подивився на жінку. Знову. Не треба. Заспокойся, готуй обід. Бачиш, як і іде. Голос його затремтів, одвернувся, нічого більше не міг сказати. Знову пішов до садочка, де лежали дошки, інструменти, валялися на траві пахучі стружки. Повертаючись додому, Яків думав про Софію Ізарову. Ще 3 роки тому вона була звичайна собіснівська дівчина. Працювала в бакалійній крамниці свого брата Трохима. Доводилося їй на полі під час жнив допомагати найстаршому братові Лук'яну, що не бажав устрявати в торговельне діло, а займався хліборобством. Гарна, роботяща дівчина була Софія. І не забути Якову новорічної зустрічі, коли вони, сівши з Софією на санчата, прикріплені до довгої жердини, кружляли по розчищеному льоду з такою швидкістю, що перехоплювало подих. Софія горнулася до нього, боячись випасти з санчат, а він, сміливий, з очима, в яких світилося молодецьке завзяття і відвага, гукав до товаришів. «Що ж ви, хлопці, втомилися чи що? Крутіть швидше, натискуйте, натискуйте!» Хлопці натискували сильніше, і санчата, здавалося, вже не ковзали, а літали по колу з такою шаленою швидкістю, що у Софії біло в очах, крутилася голова, але вона і в знаки не давала, що їй хоч трошечки страшно. Тільки міцніше прогорталася до Якова, йому приємно було відчувати її гаряче дихання на своїй щоці. «А ну вас до дідька заморили зовсім, відпочиваймо, хлопці!» І хлопці, вийнявши кілки, вставлені між спицями колеса, закурили. Санчата спинилися, Софія встала з них зовсім бліда, хитнулася і, напевне, упала б, коли не підтримав би її Яків. «Софія, що з тобою? Тобі недобре?» «Голова закрутилась, проведи мене додому». Знялася за метіль, та така, що за 3 кроки вже нічого не видно. «Дивлюся на тебе, Софія. Ти зараз, мов, снігуронька, їй-бо, правда. Навіть поцілувати тебе хочеться». Яків раптом обійняв її, і не встигла вона вимовити і слова, як він жадібно припав до губів. Щось обпекло йому щоку. Випустивши з обіймів Софію, побачив тільки на мить її палаючи гнівом очі, а в ту ж хвилину дівчина зникла в буряній заметілі. І відтоді, немов би, душу свою втратив Яків. Бачити її, слухати її голос, відчувати на собі погляд її очей стало для нього життєвою необхідністю. Не було у світі кращої і милішої для нього дівчини. Його душею і серцем безроздільно заволоділа Софія. Про заметіль не згадували при зустрічах, а зустрічі тепер у них траплялися часто. Іноді ходили вдвох до лісу, і тільки старі дуби, берези, клени та часом прим'ята трава, де сиділи вони, могли б повідати про їхню любов, таку чисту і таку красиву, як буває чистою і красивою весняна омита росою квітка, що вперше розпускає свої пелюстки назустріч ранковому сонцю. Прощаючись, Яків брав її руки в свої, дивився в очі коханій, нічого не говорячи. Та й навіщо говорити, коли вона і без слів розуміла його думки, його почуття? І все так несподівано обірвалось. Сумною була остання зустріч. Софія впала Якову на груди і, нічого не говорячи, тремтіла від приглушеного ридання. А він гладив її плечі, намагався заспокоїти. «Не плач. Ніде я не подінуся. Хлопці їдуть у Таврію, і я з ними. Зароблю грошей, згуляємо наше весілля. Ждатимеш?» Вона підвела голову, глянула на нього і, не промовивши і слова, знову впала йому на груди. А потім минали дні за днями, минали тижні і місяці, довгі, безрадісні, одноманітні. До віку не забути Софії, як одного ранку завітав брат Лук'ян. Сів край столу, на якому сестра дерев'яним рублем просувала добре випрану, пахучу від сонця та вітрів білизну. Зирнувши якось загадково в бік старшого брата Трохима, гість запитав: «Ти, Софія, бачила попа?» «Попа?» – щиро здивувалася дівчина. «А навіщо він мені?» «Дізналася про Якова», – втрутився в розмову Трохим.
і цими словами наче холодом війнуло на душу, посіявши в ній тривожне перечуття. А що мені дізнаватися? Яків, мабуть, уже скоро повернеться з заробітків. Трохим кашлянув, глянув на Лук'яна. А цей змовницький погляд перехопила Софія, і щок її залив багровий рум'янець. Повернеться, Софочко. Та чи радітимеш ти з того повернення? Софія поклала рубель, метнула неприязним поглядом на обох. Ви, брати мої чи кати? Немов би хтось жорстокий, безжальний і мстивий з усього розмаху полоснув її ножем у самісіньке серце. Так захлюбнулося воно пекучим болем. Одружився, Софочко, твій Яків. Рум'янець швидко зник, обличчя стало блідим. Це ж вони мене перевіряють? Чи справді люблю я свого Якова? Так, люблю. Люблю його, жду. Стоскувалася по ньому. Виглядаю зраночку і ввечері, бо він найрідніший для мене в світі. І хочеться про це сказати братам, сказати, не соромлячись. Та Софія відчуває, горло в неї пересохло, і якась невидима, але владна сила перехоплює подих, важким тягарем давить її на груди. Ні, ні, б'ється тривожна думка, мов пташина, нещодавно співана у клітку. Не міг він одружитися, проміняти на іншу. Яків любить мене, любить, знаю. Це злий наговір, тяжка неправда, яку треба розвіяти. Зараз дізнаюся, кому це потрібно, розбивати нашу любов, наше щастя. Софія випростовується біля столу, мов орлиця, ладна битися смертним боєм з своїми нещадними супротивниками. В очах блискає гнів, губи мимоволі тремтять, а голос стає навдивовижу чужим, незнайомим і кволим. Хто? Хто міг отаке вам сказати? Очі прикипають до старшого брата, бо з його уст зірвалася страшна новина. Він просто пожартував. Ну, звичайно, пожартував. Йому, мабуть, і самому соромно. Він зараз про це скаже, мусить сказати. Але брат мовчить. Його мовчанка страшить. Невже правда? Софія пильніше дивиться на Трохима, і той, не витримуючи її погляду, схиляє голову. Світ одразу потемнів перед нею. Тривожно б'ється серце, забиваючи дух. «Хто?» – сказав. І найстарший брат не пощадив молодшої сестри, хоч розумів добре, якого болю він завдає їй у цю хвилину. «Отець Віталій. Від нього чули. А йому начебто заробітчани». Стало тихо в хаті. Приголомшена Софія сіла на стілець, а брати, мов хижі кіпці, мучили свою знесилену жертву, домагаючись змовницької мети. «Насміявся з тебе, Яків!» – линув, здавалося, з високої гори Лук'янів голос. «А ти не горюй, і інші знайдуться женихи!» «Он до Слободи приїхав з Харкова, багач Ізаров. Графський ліс купуватиме. Тут хоче й оселитися назавжди. А хто перший йому про ліс сказав? Я, Софочко, сказав. До міста по крам їздив і сказав. А він і в дорогу зібрався одразу, і мене взяв з собою. У такому вагоні вмостилися, що тобі, Софочко, і не присниться. Все на пружинах, чистота. У дверях отаке недзеркало. Я про все дізнався. Удівець. Ні синів, ні дочок, ні близьких родичів. Про тебе йому говорив. Кажу, є в мене сестра, красуня. Бачив він тебе, сестро цієї неділі, у церкві, продовжував атаку Лук'ян. Сподобалася ти йому. Дуже сподобалася. Сам про це мені сказав, такий туз, а бач, тебе помітив, красу твою. А хто старався, я старався, мій клопіт, за тебе дбаю, Софочко, за твоє щастя піклу.
пропала я. Пропала тепер навіки. А ще чув я, Софочко, на храм приїздить Яків, гостювати до рідних батьків разом з своєю жінкою. І коли інших слів не чула і не хотіла чути Софія, то ця звістка стягнула її гірше батога. Різко підвелась, в очах спалахнула відчайдушня рішучість. Сама спитаю у попа. Перевірю. Бачили люди, як поспішала Софія слобідськими вулицями, як зникла в попівському дворі, як трохи згодом вийшла вона за ворота, зупинилася на хвилинку, тримаючись рукою за високий паркан, а тоді, наче п'яна, хитаючись, пішла додому, нічого не помічаючи перед собою. А через кілька днів Софія у багатому вінчальному вбранні стояла у церкві поряд з багачем Ізаровим. У його старечих руках помітно тремтіла свічка. Ледь погойдувалась зовсім лиса голова з гострим яструбиним носом. Зате очі видавалися ще моложавими, виблискували іскорками від святкових люстр і рясних вогнів, чи їх засвічували лише у найбільші храмові свята. Софія бліда, широко відкриті і благальні очі її, ні на мить не відривалася від ікони Божої Матері, немов би в ній єдиній шукала вона зараз для себе порятунку з великої біди. Стояла під вінцем, а невчасні, непереборні і настирливі думки летіли до зрадливого, але все ще любимого Якова. Наче крута і висока гора роз'єднала їх тепер назавжди, і, може, тому вривався в душу біль і щось нестримне, жалюче, і важке відкочувалось до горла, туманило голову. Наче ввісні слухала вона хор і слова молитовні, вінчальні, наче ввісні простягнула бліду руку, і холодний перстень, граючи золотими іскрами від церковних вогнів, з'єднав її молоду, красиву і нещасливу з нелюбим чоловіком. Не пам'ятай, як вийшла з церкви, здавалось, усі свої радощі і надії лишила вона у храмі, і зараз має вирушати з огидним мужем у якийсь новий, незнаний і холодний світ. Що я наробила? Ой, що я наробила? Їй хотілося зірватися з місця і бігти в широкий степ або до лісу, в гущавину, і там на самоті ридати від образи нестерпних мук. Дзвонять усі дзвони, як на зелені свята чи Великдень. Гурт слобідських хлопців перетинає шлях молодим. Одного з них у руках вишиваний рушник, а на ньому хліб і сіль, а в другого відро з криничною прозорою, як роса водою. Вклоняються хлопці, вітають молодих, передають хліб сілі Зарову, а той, поцілувавши хлібину, вручає її старшому боярину, а порубкам за поздоровлення не пошкодував золотого. Криничну воду виплеснули з відра, як то робилося в таких випадках здавна, і відразу ж дружки, світилки та свахи заспівали: «Де ж ти, синку, був, був? Чого ж ти, синку, чув, чув? Був я у церковці, держав вінець на головці, ще й срібну обручку Софію за ручку». Ніколи ще не бачили в Слободі такого бучного весілля. А тройка, що її невідомо де купив Ізаров, викликала захоплення і неприховану заздрість багатьох слободян. І якими жалюгідними, миршевими, в порівнянні з чистопородними рисаками, здавалися Лук'янові коні, на яких пробував він доганяти багатого зятя. Жодна молода в Слободі не мала стільки коштовних убрань і таких коштовних подарунків, якими наділив Ізаров Софію, нічого для неї не шкодуючи. Цими подарунками і щедрістю він намагався заглушити в ній почуття шлюбної нерівності, привернути її до себе, багатством та розкошами купити, якщо не любов, то хоча б ласку і подружню вірність. Пили, гуляли гості. А Софія з жахом думала про ту найстрашнішу для неї хвилину, коли їй доведеться зайти до спальні і лишитися тільки з чоловіком. І ця хвилина надійшла. Хмільні, розчервонілі від питва свахи,
Дружки та світилки оточили молоду, покрили її червоною хусткою, заспівали: «А я тебе, сестрице, покриваю, щастям, здоров'ям наділяю, щоб ти була багата, як земля, щоб ти була здорова, як вода, щоб ти була весела, як весна, щоб ти мала чоловіка до самого віка». Пов'язують дружки Софію терновою хусткою, а поверх чіпляє червону стрічку, одягають вінок. Стоїть Софія біла, мов крейда. Ні посмішки, ані слова привітного. Перед очима в неї спальня, де вже чекає на неї старий Ізаров. Їй страшно переступити через поріг, і хочеться закричати: «Люди, врятуйте мене, рятуйте! Нещасна я!» Але уста стиплені, мовчазні. Софія переступає поріг і зупиняється. Назустріч іде чоловік. «Красуни моя, жадана моя!» Чує Софія старечий, хрипкий, неприємний для неї голос, що примушує її мимоволі здригнутися. Він помічає це і намагається заспокоїти молоду дружину. «Ти боїшся мене, мила моя, коли б ти знала, як я люблю тебе!» Чоловік промовляє ніжні слова, але вони обдають її холодом. Вона бачить, як його очі загораються хтивим бажанням, а слабі, безживні руки помітніше тремтять, аніж у церкві під вінцем. Ось він здіймає з неї вінок, стрічку, розв'язує тернову хустину. Ненароком його холодна рука Софіїної щоки. Утікатиму. Огида пронизує її усю, мов блискавка. Софія зривається з місця і з страшним нестямним криком «Рятуйте!» вибігає із спальні. Та дорогу їй заступають рідні брати, хапають її за руки. «Пустіть, пустіть! Отямся, сестро, куди втікаєш? Чого втікаєш?» Лук'янові очі дивляться на неї погрозливо і суворо. «Знеславити хочеш і себе, і нас! Сестронько, Софочко, зглянься, ти ж у церкві зневінчена! Тепер ти його жона перед Богом і людьми, вгамуйся! Пустіть мої руки! А ти, Софочко, не втечеш? Не гніви мене, Софіє, іди до свого чоловіка! Він твій тепер, Софочко, єдиний, законний!» «Добре, піду», – промовляє сестра якимсь відчуженим голосом. «Піду». І, хитаючись в безтямній самопожертві, повертає назад. І знову погляд її зупиняється на чоловікові. Він не говорить тепер їй ласкавих слів. Ображений і гордий стоїть біля вікна. Тонкі губи стиплені, очі, мов стріли, вп'ялися у неї, паралізували її волю, владно наказуючи залишитися у спальні. І Софія відчула цю ненависну, але непереборну силу, і підкорилася їй. Притишена і покірна підійшла до ліжка, впала на нього в білому вінчальному платті, як підбита чайка, невтішно заридала. По м'якому килиму до високих дверей підійшов Ізаров, причинив їх і замкнув на ключ. Після весілля він почав будувати кам'яний дім і через кілька місяців оселився в ньому разом з молодою дружиною. Кімнати він прикрасив рідкісними килимами, обставив розкішними меблями. Часом у гості до Софії заходив брат Трохим, жадібними очима оглядаючи багате оздоблення кімнат, потирав от задоволення руки, як духовний наставник повчав молодшу сестру: «Будь ласкава з ним, люби його, Богу молись на нього, таке щастя привалило. Не дарма тебе мати в лісі народила, по ягоди пішла до лісу і під дубом. Розкоші які, аж в очах миготить». Рік прожила з чоловіком. Возив її до Москви і Петрограда. Показував усякі дива, яких повік не бачила б Софія. Одразу ж після подорожі Ізаров занедужав. Чи застудився десь у дорозі, чи вже невблаганна старість підкралася до нього непомітно, помщаючись за безпутну молодість. Тільки хвороба не дозволяла йому підвестися з ліжка.
незважаючи на ліки, що їх приписували найкращі професори, запрошені з міста, Ізаров марнів, згасав з кожним днем, з кожною годиною, і, відчуваючи близьку смерть, знайомив Софію з усіма господарчими справами. Софія виявила неабиякі здібності. Вона швидко навчилася виконувати значну частину його роботи, стежила за устаткуванням парового млина, відвідувала лісорозробки, бувала на сіножаті і на полі, скрізь устигаючи все зробити і зробити добре. Дуже цінував Ізаров молоду дружину за її розум і незвичайну кмітливість. Йому жагуче хотілося жити, але хвороба безжально підточувала старечий організм, і Ізаров відчув дні його лічені. Надходить неминучий кінець. Тремтячою рукою він підписав заповіт, передаючи молодій дружині всі свої багатства. Після смерті чоловіка Софія одягла жалобне вбрання і носить його вже шостий місяць. І хіба міг сподіватися, як і в Македон, що сьогодні він буде кататися з нею на Ізаровській тройці? Не чекаючи вечора, він подався з дому в ліс до Мамврійського дуба, щоб не хвилювати своєю присутністю матір, бо вона останніми днями так жалібно дивилася на нього, наче мала з ним розлучитися навіки. Їй, звичайно, хотілося, щоб син посидів якийсь вечір з нею, та вона боялася йому про це сказати, сама добре розуміючи, що не всидить він зараз, адже на нього чекають друзі, товариші, то вже нехай погуляє з ними Яків останні деньочки. Кожного разу, як тільки виходив він з двору, мати непомітно, ставши біля паркана, дивилася йому вслід, милуючись красеним сином, що з ним скоро вона розпрощається, і відчуття близької розлуки ятрило материнське серце, затьмарювало душу болем і пекучою журбою. Мамврійський дуб здалеку вирізнявся серед інших дерев своєю височиною. Глибокі розколини кори вкривав сірий оленячий мох. Де-неде по стовбуру виднілися паразитні гриби. Переживши не одне людське покоління, дуб уже почав усихати з вершини. Над ним кружляла галич, з поля налітав вітер, і пружні віти шуміли листям то поривчисто, то зовсім тихо-тихо. Яків ліг на траву і одразу ж помітив на всохлій гільці молоде галченя. Дрібно б'ючи крильцями, воно з карканням розкривало дзьобик, а мати клала йому у рот якусь живність. Високо в небі пропливали хмари, Яків стежив за їхнім ледве помітним рухом, слухав шум старого дуба, і несподівано спало на думку. Може, востаннє він лежить ось так у цьому лісі, де залишилася неодгуляна молодість, і, може, ніколи більше не побачить він милих його серцю рідних місць, не почує листяного шуму могучого маврійського дуба, не зустрінеться більше з Софією. Знову повстав перед очима образ багатої вдови, з якою він при випадкових зустрічах не наважувався заговорити першим, хоч думав про неї і любив її, як і раніше. Та завжди нестримна лють спалахувала в ньому, коли хтось починав розмову про Ізарова. А це не були ревнощі або заздрість до багача, інше незрозуміле для самого себе почуття в такі хвилини проймало його. Цього почуття не міг збагнути Яків, але воно викликало у ньому лють до слобідського капіталіста, якого ненавидів він з усією пристрастю своєї чесної і щирої душі. І ось настав ранок, коли жалобні дзвони на схід душі сповістили слободян про смерть Ізарова. До його будинку люди принесли корогви. З того дня думки про Софію не давали Якову спокою. Старе почуття прокинулося в ньому з новою силою, і не стримати його, як не стримати руху свіжої прозорої води, що б'є з потужного джерела. Бажання побачити її, побути.
Невже обдурила мене Софія? Від цієї думки в душі Якова закипіла глуха образа на багачку, що дозволила собі так посміятися з рекрута. А хлопці, певне, гуляють. Може, додому не раз по мене прибігали? Хіба піти? Але якийсь внутрішній голос нашіптував йому, відганяючи геть сумніви, гіркоту й образу. Не йди, Якове, вона приїде, адже вона сама зупинила тебе на вулиці. Почекай іще. Яків знову повернувся до Маврійського дуба. Темніло небо, затихало каркання галичі, тільки коники безперестанку сюрчали в траві та пролітали часом запізніли птахи до своїх гнізд. Але ось здалеку донісся тупіт копит. Яків швидко підвівся, мчала знайома тройка. Правила кіньми Софія, і Яків уже не зводив з неї очей. «Я думав, не приїдете», – сказав він. На ній вже не було жалобного вбрання. Темно-вишневе плаття красиво облягало стрункий стан, а шовковий шарф легкий, прозорий і голубий, мов весіннє небо, ще більше молодив її. Ось стоїть вона перед ним, така приваблива, безмірно дорога, і він, помітно хвилюючись, милується нею, червоніє, мов хлопчисько. «Сідай!» Яків спритно скочив на козли. «Давай мені, я правитиму кіньми. Ти ж хотів, щоб я тебе покатала? То я вже правитиму і кіньми, коні в мене слухняні!» Глянула на Якова, посміхнулась, спитала. «З вітерцем хочеш? Щоб аж дух забивало. А куди ж поїдемо? У степ? Там нас можуть побачити. А я хочу цей вечір провести тільки з тобою, Якове. Ну, держись!» І тройка помчала. Засвистів у вухах вітер, заметався шарф, нагадуючи крила дивовижного птаха. Колеса підстрибували на вибоях. Кожної хвилини фаєтон міг перекинутись. Але вміло правила кіньми Софія, Яків милувався нею. Хто з слобідських молодиць відважиться так мчати на тройці, рискуючи розбитися на смерть? Для такої їзди потрібні не тільки сміливість і витримка, але і твердий характер, велика сила волі, молодецьке завзяття. А рисаки летіли швидше вихору. І з такою швидкістю назустріч їм летіла польова дорога. Все ближчою, все чорнішою ставала спереду темна смуга лісових урочищ, куплених свого часу Ізарвин. Софія підвелася і, стоячи, стябала ошалілих коней батогом. На вибоях дороги, коли особливо підкидала фаєтон, Яків мимоволі обіймав її рукою. «Розіб'ятися, Софія Іванівна, не можна!» «Добре катаю», – спитала Софія, відчуваючи, що він стежить за найменшим її рухом, милується нею, оберігає її. «Не всякий кучер зуміє так правити кіньми». Через кілька хвилин тройка звернула на вузьку дорогу, закриту з обох боків густими заростями ліщини. Де-неде виднілися молоді клени, берести, дубки. «Ось тут буде краще». І Софія, віддавши вішки Якову, сказала: «Одведи їх, он на ту поляну». Яків повів коней навпростець. І було чутно, як тріщав у них під копитами сушняк. Гнулися молоді деревця, чіпляючись за збрую і фаєтон. Деякі з них потім пружно розпрямляли свої гілочки, а зламані так і заставалися лежати безпомічно на землі. Софія облюбувала стару березу, що росла на невеликій поляні, вкритій густою травою та квітами, серед яких особливо вирізнялися білі вінчики ромашок. Підійшов Яків, глянув на Софію. А вона лежала на траві і, примруживши очі, стежила за кожним його рухом. А він зніяковів. Кілька секунд стояв мовчки, не знаючи, про що з нею говорити. «А завтра, мабуть, буде дощ?» Софія засміялася. «Сідай!» Несміливо сів біля неї. Очима, сповненими жадібної пристрасті і нетерпіння, Софія дивилася в обличчя Якову, засоромлюючи його ще дужче. «Так завтра, кажеш?»
буде дощ?» Вона посміхнулась, і тепла рука її звично і сміливо лягла йому на плече, притягнула до себе. «Як ви, милий мій, коли б ти знав, як я знудьгувалася за тобою? Хоч попрощаюсь, хоч один вечір побуду з тобою!» Немов на сповіді говорила йому про своє життя, про нерівний шлюб, на який підбив її брат Трохим. «Та знай, Якове, під вінцем стояла в церкві, а думала про тебе. Чуєш?» «Чую, чую», – промовляє він, і сам ще не вірить своїм очам. Перед ним Софія, його Софія, його любов і щастя. Наче нічого й не трапилось, наче не було тих пекельних мук і болю, страждання і туги, що їх зазнав Яків, повернувшись із Таврії. Те все минуло, немов кошмарний сон, не хочеться про нього згадувати, особливо зараз. Після довгої розлуки знову зійшлись вони, і немає слів таких, щоб ними можна було б передати всю радість цієї довгожданної зустрічі. Та і навіщо слова, коли красномовніше за них промовляють очі, коли завмирають в солодкому захваті серця, і його гарячі губи жадібно тягнуться до її огняно-вишневих губ і застигають у довгому поцілунку. «Невже це ти, Софії, зі мною? Ти! Ти!» Вона горниться до нього, сповнена незвіданого щастя і любові, голубить його, коханого, найдорожчого в світі. «Я!» – відповідає йому голосом, що бренить, мов пісня. «Коли б ти знав, як я ждала тебе, як стоскувалася за тобою, одурили мене брати разом з попом!» Вона розповідала йому, як минали в безрадісному заміжжі дні, і єдиною втіхою, єдиною розрадою для неї був він, Яків. Йому одному безроздільно належали і серце її, і душа. Боже мій, як шукала вона хоча б хвилинної зустрічі з ним, як жадібно ловила з вуст інших людей кожне слово, сказане про нього, коханого. Яків хоч і слухав, але погано розумів те, про що говорила йому Софія. Відчуття її близькості, її поцілунки якимсь радісним, буйним хмелем розливалися по всьому тілі, затьмарювали розум. Нічого не бачив у ту хвилину, крім її іскристих очей, що вабили до себе з непоборною силою. Він вслухався в її голос, відчував на своєму обличчі її гаряче дихання. «З гармонією по вулиці йдеш, а я стежу за тобою. На яких вечорницях бував, знаю. Безсонними ночами думала про тебе, і так хотілося мені, Якове, зустрітися з тобою, поговорити, подивитися на тебе. Ось так, як зараз. Я думав про тебе, Софію, віриш? Та що ж це насправді? Та коли б я знав, скажу тобі, признаюся щиро, зненавидів я Ізарова і ніколи не думав». Новий поцілунок обірвав його слова. Пахла трава, м'яка й тепла долоня гладила його волосся, а ніжні слова дурманили йому голову. «Хороший мій, рідний ти мій!» Вона цілувала його жадібно, ніби знаючи, що розлучається з ним, можливо, назавжди. Яків лежав на траві, з розстебнутим коміром сорочки дивився у небо, всіяне зірками, а поруч нього сиділа Софія. Про цю зустріч ніхто не повинен знати. Чуєш, Якове? В її голосі він відчув сухість. Вона вже не говорила йому ніжних слів, не голубила його, як раніше, сповнена пристрасті, а була мовчазно суворою, немов би шкодувала за тим, що сталося. «Софії, глянь сюди, глянь мені в очі!» Вона нехотя повернула голову. «Ну чого тобі?» І це було сказано таким тоном, що Яків одразу замовк. Софія нетерпляче глянула в бік поляни, де стояла прив'язана до дуба тройка. «Привести коней?» Не відповідаючи, вона підвелася з трави, підвівсь і Яків. Душу його сповнило почуття незаслуженої образи. Чому Софія стала раптом такою холодною, такою неприступно гордою, коли ось зовсім ще недавно ці руки обіймали мене, ніжно милували?
Як можна милувати тільки людину, котру дуже любиш? Якову знову хотілося обійняти її, спитати, чим він образив її. Може, ото згадавши мимохідь про покійного Ізарова, він своїм одвертим визнанням мимоволі завдав їй болю. Софія, скажи мені чесно, що трапилося? Чому ти стала такою? Якою? І вона, бажаючи припинити нудну для неї розмову, навмисне позіхнула. Яків нічого більше не питав. А через кілька хвилин тройка поверталася з лісу, коні бігли риссю. Як тільки наблизились до мамврійського дуба, Яків передав вішки Софії, а сам, не спиняючи рисаків, спритно зіскочив з файтона. До побачення, Софії! Прощай! Можливо, коли-небудь зустрінемось, якщо повернуся живим? Вона нічого не відповіла, тільки ледь махнула рукою. Тройка помчала, мов вихор, і швидко зникла з очей. Пізно вночі Яків повернувся додому. Мати подала йому на вечерю кілька стиглих помідорів, окраєць житнього хліба і чашку молока. «Не пий більше, Якове», – сказала вона, не зводячи з нього своїх ласкавих очей. В них світилося стільки безмежної ніжності, любові і турботи, що син, глянувши крадькома на матір, відчув її тривогу, її невисловлене горе, невиплакану журбу. «Не треба, шкодить тобі горілка. Бач, як ти схуд за ці дні!» Яків густо солив розламаний надвоє помідор і з апетитом їв його. Рясне гілля вікової липи звисало над невеликою каплицею, що притулилася в кутку церковного муру. Навіть у буденні дні в каплиці горіла лампада, і віруючі часом заходили сюди, щоб поцілувати ікони і кинути в синеньку скриньку з вузькою проріззю мідяка. Сьогодні біля каплиці сотні людей, і майже кожний, купивши дешеву свічку, мостить її тут же на свічник, густо закапаний воском. У передранковому тумані жовтіють вогники, і блідий відсвіт їх падає на обличчя рекрутів. Не відриваючи очей, дивляться вони на потріскану ікону Миколи Чудотворця. Вірячи в її чудодійну силу, благають уберегти від кулі ворожої, гострого багнета, від смерті на полі брані. Священник править молебень. «Мати Божія, сохрани під кровом Твоїм христолюбиве воїнство і царство всеросійське, і своїм представительством у Сина Своєго Христа, Бога нашого, і спроси нам побєду на вражі і супостати наша». Співає хор. Псаломщик байдуже дивиться на рекрутів і дзвінким тенорком повторює: «Господі, помілуй нас!» Ці слова він вимовляє так швидко і невиразно, що вони, зливаючись, утворюють якесь набридливо куце і незрозуміле «помілос!» Моляться, довго моляться рекрути, припадаючи головами до землі. Безмежна туга і скорбота, біль і відчай застигли на багатьох обличчях. Раптом спереду біля каплиці хтось заридав: «Не хочу я, не хочу!» Це плакав Кузьма Сукачов, майбутній солдат. У сатиновій сорочці, у штанях, густо палатаних, він прийшов сюди першим з дружиною і дітьми, бо тут наказано було збиратися. І хто знає, чи від жалю, що ось уже він залишив рідну домівку, а після молебня залишить і свою сім'ю, чи від пекельних думок, що ятрили його душу, викликали страх перед невідомим майбутнім, завдаючи болю і мук, Кузьма не витримав. Затулив обличчя.
Молебень скінчився. А високо над обрієм блідно ущерблений місяць. Церковний сторож гасив свічки і, виймаючи їх із свічника, кидав у дерев'яний ящик, над яким от тліючих гнотів звивався сизуватий пахучий димок. До каплиці під'їхали дві підводи. На першій сиділи Трохим Безсалий з дружиною і сином Олександром. На другій його брат Лук'ян, що проводжав на війну сина, теж Олександра, і свого наймита Гліба Колмикова. Останньою прийшла до каплиці Софія Ізарова. У строкатому натовпі рекрутів розшукувала своїх племінників. За кожним її рухом пожадливо стежив Яків, не наважуючись підійти до неї першим. Вона ж його не бачила і не відчувала на собі його пильного погляду. Жадібно плакала худенька жінка, припавши до могутніх грудей свого чоловіка, пимана Базалія. Він нічим не міг її заспокоїти, а тільки широкою долонею ніжно гладив тремтячі плечі. «Бережи, донечко, бережи!» Дівчинка років 6 плакала, теж обіймаючи рученятами батькові коліна. А трохи осторонь біля воза стояв розчервонілий Лук'ян і, звертаючись до племінника, говорив: «Я певний, Олександре, що ти повернешся з хрестами і медалями. Ти людина освічена, ти зразу офіцерський чин одержиш. Тоді про мого Олександра не забувай. Можливо, що й він хоч прапорщиком стане. Як-не-як, а ви двоюрідні брати. Будь обережним, сину, береженого Бог береже», сказав Трохим Іванович, і нічого не могла сказати мати, худорлява жінка, одягнена у все темне, мов черниця. Обійнявши свого Сашеньку, вона затремтіла від плачу. Олександр не любив сліз. Він не без задоволення йшов на війну, де перед ним відкривалося стільки привабливих перспектив. Його завітною мрією було стати офіцером і, відзначившись у боях, одержати нагороди. «Ну, перестань, Олімпіадо. Рожий костюм слізьми псуєш». Трохим Іванович узяв дружину за руку, одвів набік, повчаючи як маленьку. «Такі гроші заплатили, а ти забрудниш. Сльоза вона теж слід по собі лишає. Запилиться матерія, буде пляма». Олександр швидко і неохоче прощався з меншими братами, весь час позираючи, чи скоро вже можна буде вирушати в дорогу, покінчивши за цими неприємними для нього церемоніями. Потім підійшов до тітки, старшої за нього всього на 2 роки. Софія, цілуючи племінника, побажала йому вернутися з війни живим та здоровим, те ж саме сказала вона і синові Лук'яна. Поблизу каплиці стояли македони. «Не забувай же, Якове, батька, матір, частіше хоч листи присилай». І батько відвернувся, щоб син не помітив його сліз. «Добре, писатиму». Якову дуже шкода батьків. Він іще раз хотів обійняти їх, поцілував, а тоді рішуче підійшов до Софії. В очах її помітив переляк. Зрозумів, що зробив необдумано, але повертатися було вже пізно. «Прощайте, Софія Іванівна, хто знає, чи доведеться нам побачитися коли-небудь». Він простягнув їй руку, але Софія, несподівано при всіх, поцілувала його в губи. «Вважаю тобі, Якове, живим-здоровим повернутися». Очі її раптом наповнилися сльозами. «Напиши, як там на війні, ждатиму». Вона хвилювалась, і хвилювання їй передавалося Якову. Він і сам ще не усвідомлював того, що з ним діється. Все переплуталося в голові. Почуття образи, яке жило в душі після незабутньої зустрічі в лісі, зараз безслідно зникло, немов би його і не було ніколи. І ось знову стоїть перед ним Софія, така близька йому, кохана. Так багато хочеться сказати їй в цю останню хвилину розлуки. Але він нічого не говорить, тільки дивиться на неї, на її сльози, і вони печуть йому душу. До старого Македона підійшов Мефодій Дробот. Вони давні приятелі. Замолоду ходили разом на вечорниці, навіть одного року одружились. Тільки в Мефодія діти повмирали. Вмерла згодом і дружина. А сам він тепер жив у лісовому курені,
рідко відвідуючи слобідських друзів. Збоку на ремінці у нього висіла мідяна трубка, зігнута місяцем молодиком. Лісник заспокоював старого Македона, втішав македониху, що стояла тут же заплакана і сумна. Заколотали дзвони. Тривожно каркаючи, знялася в повітря галич і, покружлявши трохи над дзвіницею, полетіла назустріч ранковій зорі, що яскраво горіла над далеким обрієм. Підіймаючи задушливу пилюку, рушили рекрути від каплиці. Слідом за ними, поскрипуючи колесами, потяглися підводи, навантажені рекрутськими речами. Ні з ким не прощався, тільки 15-літній доброволець, Терень. Хлопець не пам'ятав батьків, він був пастухом у Куркулів. Взимку доглядав хазяйську худобу, а коли траплялася вільна година, йшов до діда Михея, з яким була в нього вірна і зворушлива дружба. Та, на жаль, дід занедужав і не зміг сьогодні прийти до каплиці, щоб попрощатися і провести свого юного друга в далеку дорогу. Хлопчина стояв поблизу каплиці і з цікавістю спостерігаючи за всім, що тут відбувалося. «Тереню!» – почув він ласкавий голос македонихи. «Куди це ти зібрався?» «Як куди?» «На війну!» «Та хто ж тебе туди посилає?» «Сам іду!» «Бо що я тут, сирота?» «Родичів нема, спасибі дідові Михею, притулок дав, а їсти вже нема чого, то може там харчуватимуть, як добровольця?» «Бідне дитя моє!» Жалісливо промовила македониха і дала хлопцеві червоне яблуко. Раптом хтось заграв на гармонії і водночас зринув над похмурим натовпом веселий і дзвінкий голос. «Последній нонішній деньочек! Гуляю з вами я, друзья!» Але пісню ніхто не підхопив, і одинокий голос обірвався, мов нитка. Біля каплиці лишився Мефодій Дробот та ще кілька слободян, яким нікого було проводжати. Мефодій стояв, доки натовп не звернув в іншу вулицю, потім перехрестився і, не поспішаючи, рушив додому. Над вузькою вулицею хмарою повисла курява, люди йшли мовчки, кожний думав про своє. У кінці Слободи під білою березою прощався з дружиною і сином ще один рекрут. Взявши на плече торбу, він рушив до шляху, а вона з хлопчиком бігла за ним і, ридаючи, знову кидалася йому на шию. Він одривав від себе її руки, силкувався заспокоїти, але дружина, очевидно, не зовсім його розуміла. Рекрут ще раз обійняв її, потім притиснув до грудей синочка і, жадібно його поцілувавши, обережно опустив на землю, а сам, не оглядаючись, швидко пішов від них. Зрозумівши нарешті, що затримати його неможливо, жінка зупинилась, і тільки очі її, ні на секунду не відриваючись, стежили за чоловіком. Це був метелик. Слобідський грамотій, добрий господар і мисливець. Він привітався до людей, поклав на підводу свою торбу і, догнавши товаришів, приєднався до гурту. Минувши балку, рекрути сіли на підводи, щоб не мучити себе тяжким розставанням, не бачити сліз близьких людей. І довго ще потім на околиці Слободи стояв натовп, проводжаючи очима підводи, що прямували до станції. Сходило червоне, як степовий мак сонце, кружляло над полем галич і летіло слідом за рекрутами, немовби відчуваючи для себе багато поживу. Все меншими ставали підводи і люди, а незабаром вони й зовсім зникли у степовій долині. А натовп не розходився. Заплакані очі дивилися на спустілий шлях, там, де він зливався з обрієм. З'явилася і швидко росла темна хмарка, передвіщаючи грозу. Узлісся бору. Немов гриби, біляки вкрили лісову поляну парусинові намети. Звідси видно місто з кількома церквами на горбах. На траві біля палатки зібралися дружинники. Яків Македон затягнув пісню. Товариші підхопили її. Сумна мелодія нагадувала про рідну домівку, тривожила серце, викликала спогади. Співали тихо, знаючи, що за мужицькі пісні можна дістати позачерговий наряд від начальства. Огущавину бору
долітали з міста передзвони, і, можливо, не один звір, нашорошившись, слухав одноманітне гудіння і мчав потім сполоханий в такій хащі, де давно не ступала людська нога. Тихо і журно пливла сумна мелодія пісні. Пролетів над головою нічний птах, а на ближньому дубі загойдалася гілка. Досвідченим оком мисливця метелик безпомилково пізнав сову, а за хвилину її різкий жалібний крик, що нагадував плач дитини, пронісся над поляною. Пісня обірвалась. Кілька дружинників повернули голови до дуба. «Не на добро плаче сова», – сказав Пиман Базалій і перехрестився. «Ой, не на добро». Всі помовчали. «Колись до мого сусіди унадився пугач», – озвався Кузьма Сукачов. «Як тільки звечоріє, так і кричить на клуні. А перед троїцею клуня згоріла. Папуга теж угадувати може. На ярмарку квиточок мені витяг на щастя», – почав було розповідати Гліб Ковмиков і замовк. З дубка знялася сова, і в повітрі почувся легкий шум її крил. «Дивний птах! Чим темніша ніч, тим краще бачить. Все одно, що кішка», – зауважив мисливець, який добре знав повадки сови. «А люта не доведи, господи. Колись я підстрелив ось таку сову, взяв її в руки, так вірите, до крові подряпала. Пам'ятаю, що за її крила покійний зарав карбованця мені заплатив». Знову помовчали, прислухаючись, як у вечірній тиші хвиля за хвилею линув церковний передзвін. «Завтра неділя, Тихвінської Божої Матері праздник. У нашій Слободі ярмарок. Наїде людей, навезуть усього. А хто купуватиме? Збіднів мужик, війна. Дивлячись, який мужик. Лук'яна взяти для прикладу. Софійного брата, цей живе, сам скубе інших. І так у нього всього вдосталь. А він ще солдатські землі почав орендувати. З половини. Наживається. Баришники та торговці теж наживаються. А наші сім'ї однією картоплею обходяться. І тієї неволі до Різдва може вистачить, а надалі подумати страшно. Вмиратимуть з голоду, і хто їм допоможе? Хто? Чув я, робітники проти війни бунтують. А проти них поліцію та жандармів пошлють, або козаків приборкають одразу. «Приб'ють нас в окопах, перекалічать», – вимовив хтось з безнадійною приреченістю. І тоді встряв у розмову Яків Македон. «Я оце все думаю. Зустрівся мені в лісі один робітник. Сірників у нього не було. Викресав я вогню, закурили. Почав він мене розпитувати, звідки я родом, та кого вдома залишив, що робив до війни. Столярував, кажу, з батьком у Слободі. Оглянув він мене пильніше і запитав: "Хіба тобі потрібна оця війна? А чи потрібна отому австрійцеві чи німцеві, в яких ти стрілятимеш на фронті? Ти подумав, що і в тих арміях солдати – це робітники та селяни. Хіба вони тобі щось лихе зробили? Вони такі ж, як і ти, трудові люди. І вдома у них лишилися батьки, дружини, діти, сестри. А ти їх, оцих солдатів, убиватимеш. Не туди дивишся, Якове, не там твої вороги. Так мені хотілося з ним довше погомоніти, та він кудись поспішав. Ми, каже, ще з тобою зустрінемось. Бачу, не все тобі зрозуміло, але нічого, зрозумієш потім. Я теж був колись отаким, як ти. Він пішов у Гущавину. Артемом його звати. А працює він токарем тут же у Брянську в арсеналі. Не туди, каже, дивишся. Не там твої вороги», – повторив Яків і, трохи помовчавши, додав: «Хіба не правду він сказав? Що ми бачили?»
такий собі дорогу проб'є і до чинів, і до нагород. Непорушно стояли старі сосни, десь у темних хащах кричали сови, і, прислухаючись до їхнього крику, Пимен Базалій повторював: «Ой, не на добро їхній крик, не на добро!» З офіцерського намету прибіг Терень. «Хто тут зараз співав?» «Ну, заробили під неділю по наряду», – сказав Кузьма Сукачов. «Ось віщування сови і збувається». «Так ми ж, здається, тихенько співали. А дивись, доведеться відповідати. Ой, ти життя наше солдатське! Приїхав полковник, а з ним Олександр Безсалий, тобто його благородіє, прапорщик Безсалий. Оце ж він наказав усім, хто зараз співав, з'явитися до нього. Мучить нас, Трохимів синок, написати б його батькам. І не думай, знаєш, що він тобі за це зробить. Та він тобі 10 нарядів позачергово дасть. На що кличе, не знаєш? Ясно і так, перепаде нам за мужицькі пісні. Ну що ж, підемо. Якщо всі з'явимося, може, і помилує. Не кривдять тебе, Терені офіцери. Терень нічого не відповів, немов би і не чув запитання, тільки ще раз нагадав: «Зараз же приходьте». Та і побіг. А Кузьма Сукачов подивився йому услід, сказав: «За дідом Терень сумує». І справді хлопець не раз згадував діда Михея. Охоче поїхав би звідси до рідної Слободи, так не можна. Часто з міста в гості до офіцерів приїздять панянки. Тереню тоді доводиться носити важкі кошики з питвом та закускою. Він і посильний, він і денщик. Так намориться Терень, що не чує під собою ніг. Якби дозволили, він би, здається, 3 доби безпробудно спав. Але спати доводиться йому всього 2-3 години, а вранці втомленого на рівні з іншими солдатами гонять на стрільбище. Кріпиться юнак. Та коли трапляється вільний час, він іде до лісу і там потихеньку плаче. Згадує діда Михея, згадує своїх товаришів, заздрить їм і щиро шкодує, що так по-дурному став добровольцем. Наймицьке життя в Слободі було для нього гірке, безрадісне. Думалося тоді, може там на війні буде легше. І ось тепер бачить Терень, як він помилився у своїх сподіваннях і надіях. Щодня, спостерігаючи побут офіцерів, хлопець зрозумів багато такого, що відштовхувало його від цих людей, викликало в ньому почуття образи, зненависть. Іноді він заходив до палатки земляків, і тоді Кузьма Сукачов, обіймаючи його і голублячи, мов рідного сина, співчутливо говорив: «Важко тобі, синку, прислужувати офіцерам». Можливо, тому що він називав його синком, а може і тому, що вірно вгадував душевний стан Тереня, бачив, як йому тяжко, і по-батьківському жалів, це співчуття викликало в юному серці прилив такого пекучого жалю до самого себе, до своєї гіркої долі, що у хлопця не раз світилися очі непрошеною сльозою. «Нічого, Тереню, почекай. Відправлятимуть на фронт. Просися, щоб відпустили тебе додому, до діда. Начальство повинно зглянутись. Ти ще малий, солдатське життя тобі не під силу. Це зрозуміти треба. Та і за дідом Михеєм потрібно доглянути. Старий він, слабий». Не соромлячись Кузьми, Терень гірко плакав. Довго стримуване ридання проривалося раптом так несподівано і бурхливо, що спинити його вже не було сил. Кузьма мовчки гладив худенькі плечі, заспокоював: «Ти не плач, Тереню. Ти скажи їм, що ти ще малий для солдатської служби, хочеш додому, до діда. Тебе повинні відпустити». А все це пригадалося зараз Кузьмі, викликавши в ньому щирий жаль до хлопця. «Що ж ми? Люди підневільні. Наказано йти, підемо. Мусимо виконувати наказ». І дружинники, приховуючи невдоволення, навіть лють, пішли до офіцерського намету. Але там нікого не було, крім Тереня та ще одного солдата-денщика. Обоє вони тримали в руках кошики, прикриті зверху рушниками. «Наказано одвести вас туди», – махнув Терень рукою в напрямі старих сосен. На невеликій поляні сиділи офіцери. Просто на траві лежав полковник Бабенко. Підкидаючи в багаття сухе гілля, милувався вогнем,
Руки в нього жилові, як у людини, що займається важкою фізичною працею. Чорні кучеряві волосинки густо вкривали його короткі, але дивовижно рухливі пальці. Яскраве полум'я освітлювало немолоде, припухле від надмірного пияцтва обличчя, у випущених вусах, як і на скронях, була помітна сивина. Під широким лобом глибоко ховались маленькі очі, в яких світилися хитруваті іскорки. Здавалося, кожну людину він бачив наскрізь. Поруч полковника щебетали міські паночки, безпричинно сміючись і кокетуючи. Одягнені по-літньому, обидві в зелених капелюшках, вони були схожі одна на одну, мов сестри. Полковник Бабенко, помітивши дружинників, підвівся на лікоть. І зараз же до нього підскочив тоненький, щупленький офіцерик з гострим пташиним носом, гострою, як у тхора, мордочкою і такими масно-улесливими очима, наче з малих літ він тільки тим і займався, що прислужував старшим, запобігав перед ними. Вгадував співслова їхні бажання, і ладен був би виконувати всі їхні, бодай, найменші примхи і вирядування. Його сірі очі, не наважуючись прямо і сміливо глянути в обличчя командирові, дивилися тільки на кінчик полковникового носа, червонуватого, як недоспіла слива. Полковник тільки зараз помітив біля себе цього офіцерика і звернув увагу на його вузький, неприродно увігнутий лоб. Неначе в дитинстві хлопчика стукнули по цьому місці залізною палкою. «Це що ж у тебе, голубчику, мій лоб так покарьожено?» «Від народження, так би мовити, пане полковнику», – охоче і жваво відповів офіцерик, задоволений, що на нього звернуто увагу. «Батько мій був чиновником, часто пиячив, а потім нещадно бив дружину, мою матір. Оскільки я був, так би мовити, в утробі...» Він замовк, почувши, як пирснули сміхом паночки, але швидко володівши собою, продовжував, щоб задовольнити цікавість полковника. І ще в утробі материнській, так би мовити, зазнав дефекту. «Дружинникам накажете подати команду?» «Завжди, голубчику мій. Як же тебе?» «Усиков, моє прізвище, прапорщик Усиков, зволили забути, я вже з вами знайомий». «Картуза надінь». Офіцери засміялись. Усиков із швидкістю миші метнувся до куща глоду, де хвилину тому він почепив свого картуза. Полковник, намагаючись підвестися, відчув, як чиїсь сильні руки люб'язно взяли його за лікоть, підіймаючи огрядне вважніле від хмелю тіло. «Дякую, голубчикові, дякую!» Полковник уважно оглянув бравого офіцера. «Щось я тебе не пригадую. Прапорщик безсалий». «А!» – здивовано вигукнув Бабенко, наче зустрів давнього приятеля, з яким не бачився багато літ. «Молодець! Подобаєшся ти мені!» Пихкаючи люлькою і злегка похитуючись, він пішов на зустріч дружинникам. Хтось із офіцерів сказав на його адресу: «Коли він добре вип'є, рідну матір тоді не пізнає». А всі офіцери рушили за полковником. Дружинники спинились за всіма правилами військового уставу, чітко відповіли на привітання полковника, і це йому сподобалось. Хитаючись, він підійшов до Якова Македона. «Мені говорили», – почав він, і з рота в нього випала люлька. Усиков швидко підняв її, витер хусточкою, подав полковнику. Той взяв люльку і, навіть не подякувавши за послугу, сунув знову до рота. «Мені говорили, голубчику мій, що всі ви добре співаєте пісні. Панове офіцери, не знаю, чи вам відомо, що дитинство я провів у селі. В українському, дуже красивому селі. У мене була бабуся старовинного козацького роду. Вона мала свій маєток над Россю. Ах, який чудовий, так би мовити, маєток. Які там сади, водоспади, гаї!» Вигукнув Усиков з таким захопленням, наче всі ті багатства належали особисто йому. «Завжди, батеньку, звідки ти все це знаєш? Правда, був маєток над Россю. А ви самі розповідали, пане полковнику, про свій рід». «Був маєток над Россю. І бабуся була
Там я любив слухати народні мелодії. Мені відомо, що серед вас є хороші співаки. Одлягло від серця тривожне почуття, вільніше зітхнули дружинники. А полковник усе ще стояв проти Якова і, тикаючи в його груди пальцем, допитувався. «Ти, голубчику мій, можеш співати?» «Так, ваш закопаді можу!» «Дати їм водки?» «Ні, по-нашому горілки!» «Горілки їм наказують дати!» «Я знаю, хохли її люблять!» І полковник, задоволений з того, що пригадав українське слово, сміючись, пішов назад до багаття. Дружинники розмістилися під старою сосною, про них швидко забули. Наказ полковника залишився на цей раз невиконаним. Біла скатертина коло багаття рясніла від питва і різної закуски, терень разом із солдатом Денщиком ледве встигали відкупорювати пляшки. Полковник умів пити і цим умінням вихвалявся перед офіцерами. «По-моєму, так. Чи вино, чи горілка. Страшенно не люблю суміші. Воно на мене не діє, і я віддаю його паночкам. Паночки солоденькі люблять. Сам же я вживаю тільки білу». Він підняв свою чарку. Усиков кожного разу встигав цокнутися з полковником, випити теж білу всю до дна. Сп'янівши, він розповідав. «Воно батько, так би мовити, теж з характером був чоловік. Пив тільки білу. І пив, скільки б йому не давали». «Де ж співаки? Чому мовчать?» – спитав полковник. І Усиков, відставивши чарку, верескливим голосом подав команду дружинникам. «Встать! Шагомарш!» І в хащах відгукнулася луною його команда. «Арш!» «Навіщо? Боже мій! Нехай там співають!» – ліниво махнув полковник обважнілою рукою. Слухаючи, злагоджений спів дружинників, розчулений полковник витирав хусточкою очі. «Панове офіцери! Мелодія! Яка мелодія? Вона мені нагадує дитинство. Далеку рось, бабусю». І він, як це часто буває з п'яними, заплакав. «Пане полковнику, дозвольте, так би мовити, припинити!» Полковник його не чув. Обнявши коліна панночки, він висловлював почуття, якими була сповнена в цю хвилину його душа. «Я там народився, жив, дерось. Я бачив їх. Хто вони? Хохли. Мужики. А яка мелодія? Ні, ви тільки, голубчики мої, послухайте. Горілки!» – кричав він, і перший встигав наливати йому в чарку все той же Усиков. А пісня, наростаючи, пливла над бором. Кожен із співаків розумів, не для п'яного полковника і офіцерів співають вони, а для себе. Тому так невимушено і дружно звучали їхні голоси, тому стільки задушевності, людяної теплоти, чарівності почувалося в пісні, близькій і зрозумілій їхньому серцю. «Ой, горе ж мені, та діточки з вами, гей, та що немає, та хазяїна над вами. Мати ж наша мати, не журися нами, як повростаємо, розійдемось сами. Ой, буде нас мати та по горах, по долинах, ой, буде нас мати та по чужих країнах, ой, будеш ти, мамо, як зозуля кувати, ще нікому ж буде тобі пити подати». Пісня несподівано урвалась. На поляні з'явилася група невідомих людей. Поперед них йшов прапорщик, красень.
У декого з них були кошики, і звідти чувся передзвін чи пляшок, чи склянок. «Хто такі? Що їм треба?» Побачивши перед собою сторонніх, роздратовано спитав полковник. «Пане полковнику, група робітників з Бранського заводу затримана мною в Бору. Ну і що з того? Навіщо їх привів сюди?» Давиденко щось шепнув полковникові на вухо, і той, кліпаючи повіками, багатозначно промиврив. «Ага!» Його за руки підвели з трави. Хитаючись, Бабенко підійшов до першого робітника. У чоботях, у засмальцьованій кепці і такому ж одязі він тримався вільніше за своїх товаришів. П'яний полковник не міг помітити, скільки зневаги і презирства світилося в розумному і впевненому погляді робітника. «Ти хто такий?» «Токар з арсеналу». «Документи?» Робітник подав паспорт, а сам непомітно стежив за вайлуватим Савелієм. «Твоє прізвище Черкашин. Артем Черкашин. Розповідай, голубчику мій, що ви робили в лісі?» «Що ж робили? Зібралися. Завтра неділя, а сьогодні у нас получка. Вирішили трошки погуляти». «Чому не пішли до корчми?» «Свіже повітря краще». «Он як!» Навіть вигукнув здивований Бабенко, який не чекав, очевидно, такої відповіді. Знову до його вуха нахилився Давиденко. «Ага!» Полковник не встиг навіть вийняти свою записну книжку, як підскочив Усиков, подаючи олівець. «Пане полковнику, Фаберівський, будь ласка». «Знайшли що-небудь таке недозволене?» запитав полковник, звертаючись до прапорщика. «Ваше благородіє», почав було Артем. «Не благородіє, а високоблагородіє, так би мовити, тварівка», поправив Усиков. «Якщо ви гадаєте, що ми займаємось політикою, то це даремно, ми робітники, просто вирішили погуляти трохи. Ось і пляшки з пивом. Покажи його високоблагородію кошика», звернувся Артем до одного з своїх товаришів. «Ми нікого не займали, нікому не заважали. Ніч місячна красива. Грали на гітарі, а потім з'явився оцей пан прапорщик. І невідомо, за яку провину нас заарештував». Артем хоч внутрішньо і хвилювався, але добре приховуючи хвилювання, зірко проте непомітно продовжував стежити за Савелієм, що безперечно знав якусь таємницю. «Коли б що-небудь знайшли, а то ж нічого не знайшли, а чомусь заарештували. Ми просимо, ваше високоблагородіє, звільнити нас». Савелій зробив незрозумілий рух, наче хотів про щось сказати полковнику, але роздумав, перехопивши Артемів погляд. Спостережливий Усиков, помітивши щось підозріле в погляді робітника, наважився і собі шепнути на вухо п'яному полковникові. «Ага!» Полковник пальцем поманив до себе Савелія. Той удав, що не зрозумів, до кого звертається командир полку, і продовжував стояти на місці. Розлючений такою неслухняністю Усиков підскочив до Савелія, погрожуючи кулачком. «Йолоп, так би мовити, скотина! Не розумієш, що це тебе клич від його високоблагороді!» Савелій підійшов до полковника. На гострому багнеті його гвинтівки вигравали відблиски вогню і місяця. Солдат стояв у драних черевиках, у синій, приношеній сорочці і таких же штанях. Густа борода спадала на могутні груди. «Обшукати!» – наказав полковник. Сам Усиков, обшаривши всі кишені солдата, знайшов у них тільки шматочок пожмаканої газети та жменьку махорки. Оце і був увесь немудрий солдатський скарб. «Ступай!» Полковник одігнав геть Усикова, і той ображений став осторонь. А Бабенко, оглядаючи Савелія, допитувався. «Ти, солдате, голубчику мій, воїн за віру царя і отечество, ти приймав оце присягу, ти начальству повинен говорити правду». «Так точно, ваш високоблагороді», жваво відповів Савелій. «Ти мені скажи, голубчику мій, що робили в лісі робітники? Пиво пили, ваше високоблагородіє, пісні співали,
ваше високоблагородіє. Відпустити, наказав полковник. І ви теж ідіть, махнув він рукою до дружинників. Досить. Утомився я. Та й хвилюють мене ваші пісні. Може, в преферанс бажаєте зіграти? Спитав тверезіший за інших офіцерів Безсалий, але Усиков зауважив йому. Ти, Олександре, так би мовити, ще старий борг мені не повернув, і твій двоюрідний брат теж лишився мені винний три карбованці. Я за двоюрідного брата не відповідаю, але, здається, ти нічого не одержиш з нього, бо він уже разом з своїм полком виїхав на фронт. А щодо мене, то я напишу батькові листа, і він мені негайно надішле гроші, тоді я поверну тобі борг. Олександр знову звернувся до полковника. Ну то як же, зіграємо? І в його тонких довгих пальцях з'явилася новенька колода карт. Можна. Ти мені, голубчику мій, подобаєшся. Дружинники і робітники йшли разом. Яків бачив, як Артем Черкашин, наблизившись до Савелія, взяв його руку і вдячно потиснув. Коли ж робітники звернули до лісової хащі, а дружинники до своїх палаток, Савелій, спинивши Якова Македона, таємниче зашепотів. Якась наволоч між дружинниками об'явилась. Вислужується перед начальством. Мало робітників не провалив гадюка. А хто ж він? Хто він, не знаю, а без доносу тут не обійшлося, бо я помітив, як прапорщик Давиденко хотів спіймати їх на гарячому. Добре, що робітники люди бувалі все зуміли швидко приховати. Одненька оце якось застряла на чагарнику, та й ту я так швидко заховав, що прапорщик і не помітив нічого. Показуй. Неписьменний я. А хочеться і мені знати, про що тут написано. І озираючись, Савелій вийняв з-під коміра сорочки, прикритого густою заростю бороди, якийсь папірець. Яків Македон глянув Савелієві в очі, і обоє вони, одразу зрозумівши один одного, повернули до лісу. За ними пішла і решта. Вогню не засвічували, бо ясно світив місяць у небі. Яків, хвилюючись, розбираючи слово за словом, притишено читав більшовицьку прокламацію. А його, затаївши дух, слухали дружинники, слухали жадібно, бо слова ті, сміливі і пекучі, здіймали в голові рої думок. Товаріщі, робочі, крістіані і солдати, кровавий призрак віє над Європою. Помніте, що у нас нет врагов по ту сторону границ. Всюду робочий клас угнітається багатими і власть імущими. Везде гнітет його ярмо експлуатації і цепені щити. Солдати і робочі, вас призивають умирати во славу казацької нагайки, во славу царя, розстрілюючого голодних крестьян робочих, душащого по тюрьмам лучших синов народа. Нет, мы не хотим войны, должны заявить вы. Мы хотим свободной России. Щось зашуміло у кущах, і Яків, глянувши на Савелія, сказав, може той гад підкрадається. Трухлявий сук обломився на дереві, пояснив Савелій, а хтось із дружинників нетерпляче спитав. Скінчив? Ще трошки лишилося. Тож дочитуй. Всіх зовіть к борьбі. Лучше погибнуть славной смертью в борьбе за рабочее дело, чем сложить голову за барыши капитала на фронте или зачахнуть от голода и непосильной работы. Все под красные знамена революции, долой царскую монархию, да здравствует республика, вся помещичья земля народу, долой войну, да здравствует социалистический интернационал. Важку мовчанку першим порушив Кузьма Сукачов, сказавши, про землю вірно сказано. Народові земля. А що то воно таке тернаціонал? Спитав Савелій Якова, і той щиро признався. Сам уперше це слово чую. Та думаю так, якщо робітники про нього згадують, значить на користь він трудящій людині. Я ось, може, з Артемом зустрінуся, то спитаю в нього. І бережно згорнувши прокламацію, сказав, читатиму її вірним людям, нехай слухають.
Десь прокричала сова, і її жалібний самотній крик завмер у потемнілих хащах. Минуло літо. Сосни стояли такі ж зелені, як і весною, тільки кожного ранку густа передчасна паморось вкривала колючу хвою. Часом з поля налітали поривчасті вітри, супроводжувані дощем. У багатьох дружинників не було ні пристойного взуття, ні теплого одягу. Нетерпляче ждали обмундирування, але його чомусь не привозили, а з кожним днем ставало все холодніше. Незабаром випав перший сніг. Дружинники, які завжди повзводно стали в дві шеренги, чекаючи перевірки, Усиков, оглядаючи дружинників, гримав на них, погрожуючи маленьким кулачком. «Ти мені стіть так, щоб було видно виправку бравого солдата! Головище! Груди, так мовити, колесом!» Проходив уздовж шеренги свого взводу і прапорщик Безсалий. Тому дав ляпаса, іншого схопив за груди і трусанув, третьому дісталася зуботичина. Підводились голови, розправлялися солдатські плечі, але не можна було спинити тремтіння легко вдягнутих тіл, і це дратувало Безсалого. Він підійшов до Кузьми Сукачова. Червики в солдата були драні, одежа зношена, обличчя посиніло від холоду. Він перемерз ще зночі і зараз цокотів зубами. Олександр роздратовано дивився землякові в очі. «Перестань!» Обличчя Кузьми наливається кров'ю, синіє. Сьогодні вранці пронеслася чутка, що дружинникам привезли нарешті довгожданне обмундирування, і на вранішній перевірці будуть його роздавати. Цієї ночі на території табору дійсно з'явилися двоколки, прикриті брезентом. Дружинників викликали за списком. Ось із шеренги вийшов Метелик. Дали йому гімнастерку і шаровари. Метелик стоїть, чекає. Повинні ж видати йому шинелі чоботи, бо власні черевики за цей час топталися зовсім. «Ступай, чого стоїш, як пень?» Метелик, зрозумівши, що більше нічого йому не видадуть, мовчки одійшов на своє місце. Викликали Кузьму Сукачова. Ткнули до рук обмундирування. Розглядаючи його, він побачив на гімнастерці криваві плями. Це його вразило. Кузьма не хотів брати такої одежі, намагався її обмінити. Але на нього грубо гримнув офіцер, а до двоколки вже підходив слідом за ним третій солдат, четвертий, п'ятий. Падав сніг, і хоч було холодно, дружинники не наважувалися одягти одержане обмундирування. Криваві плями і дірки від куль вражали кожного. Для всіх було ясно, що цей одяг знято з забитих, але холод так допікав солдатам, що вони, тамуючи в собі страх і огиду, все ж одягли невипрану одежу. Того ж дня дружинники повернулися з табору до міських казарм. Ранок наступного дня був на диво теплий, ясний. А високо в небі пролітали з курликанням журавлі. Не встигли вони зникнути з очей, як слідом за ними з'явилися ключі диких гусей. Птахи відлітали на зимівлю до теплих заокеанських країв. Була неділя. У брянських церквах дзвонили до обідні. Яків Македон і Метелик йшли дерев'яним тротуаром. Шелестіло під ногами пожовкле листя. Пропливало в повітрі, виблискуючи під сонцем, сріблясте павутиння бабиного літа. Дружинники оглядали місто. Багато тут одноповерхових будиночків, добре побілених зовні, чистеньких і чепурних всередині. Вікна в будиночках заставлені квітами, завішані тюлевими або коленкоровими фіранками. А все це нагадувало рідну Слободу. Зрідка зустрічались пішоходи, здебільшого бабусі з дітьми. Одягнені по-святковому, вони йшли до церкви. Дружинники чемно давали їм дорогу, звертаючи з тротуарів місцями такого вузького, що розминутися на ньому було майже неможливо. Вже двічі їх зупиняли бабусі, допитуючись, чи не знають солдатики про їхніх синів та онуків, можливо, десь зустрічалися з ними, і називали при цьому незнайомі прізвища. Згорблені, засмучені, йшли вони до церкви, щоб там подати грамадку о здравії, а потім роздати християнам проскуру, розламану на дрібні шматочки. Дивлячись на бабусь, Яків пригадував матір.
Вона, можливо, ось так само іде зараз до церкви, щоб там помолитися за бранних воїнів. Глянь, Якове, скільки айстр у дворі! І як це вони досі не померзли? Та не айстри привернули його увагу, а невелика жерстяна табличка з номером. «Здається, тут», – сказав Яків, спиняючись біля хвіртки. «Завжди». «До кого це ти йдеш? Ми мовлялись оглянути місто, а ти вже знайомих маєш. Хто вони? Побачиш зараз». Перед вікнами одноповерхового будинку густо розрослися кущі буску, жовтої акації. Саме ця акація нагадала Якову про зустріч з Софією, і почуття образи, болю і гіркоти лягло йому на серце від цього мимовільного спогаду. «Зайдімо». Ганок і невелику веранду рясно оповели стебла дикого винограду. Листя майже осипалося з нього, але те, що вціліло, було таким яскраво-багряним, наче живила його земля не вологою, а гарячою кров'ю. Скрипнули сінешні двері, і на ганку з'явилася дівчина в сірому ситцевому платті. У руках вона тримала вишневу стрічку і, вплітаючи її в золотисту косу, дуже уважно, хоч і трохи насторожено, розглядала невідомих їй людей. «Здрастуйте!» – привіталися дружинники. «Здрастуйте!» – і жде, що скажуть. «Та які ж у вас айстри хороші!» – сказав метелик, милуючись клумбою. «Я дуже люблю квіти. У мене вдома отакі самі – рожеві, білі, темнофіалкові». Дівчина слухала дружинника, але розуміла, не квіти привернули їхню увагу, якщо вже зайшли вони сюди. «Скажіть, тут живе Артем Черкашин?» І цим запитанням Яків немовби доторкнувся до свіжої рани. Він помітив, як дівчина збрідла, але швидко володівши собою, привітно усміхнулася. І ця посмішка, наче весняний вітер, зігнала з її обличчя настороженість, заіскрила очі теплом і дружньою щирістю. «Я догадуюсь, брат говорив мені про вас, він ждав», і знову згадка про брата війнула на неї смутком, притаємним стражданням, що його, певно, не хотілося їй виявляти перед сторонніми людьми, але горе було ще надто свіжим, разючим, його не можна було приховати. Воно відбивалося в її очах, і це добре бачив і розумів Яків Македон. Йому хотілося швидше дізнатися, що з Артемом, де він? Як зарадити горю дівчини, чим їй допомогти? «Ви Яків? Яків Македон? Вгадала?» І дівчина довірливо простягла йому руку. «А вас як звати?» – звернулася вона до метелика. «Мене?» – чомусь здивовано перепитав метелик і, виструнчившись, відповів. «Костянтином». «Костянтин, метелик». «А ви, певно, Артемова сестра?» «Правда, один раз тільки бачив вашого брата». «Ну, схожі ви очима і взагалі». «Хіба що очима? Я кирпата», – посміхнулася дівчина, перевівши погляд на Якова Македона. Той не витримав голубих іскор, які щедро випромінювалися з її очей, проникали, здавалося, йому в душу, гріли теплом своїм. Незрозуміло хвилювали, примушуючи його червоніти. «Та чого ж ми тут стоїмо?» «Прошу до хати», і дівчина широко розчинила перед ними двері. «А тепер і ви нам скажіть своє ім'я», – прохав Яків. «Ніна», – відповіла дівчина, всміхаючись. Як промінь сонця, що падає на тиху заводь, змінює її своїм сяйвом, так посмішка удухотворила її обличчя, а особливо очі, і вони тоді засвітились якимсь внутрішнім, невидимим, але незгасимим вогнем, що, здавалося, струменів з глибини її чистої, ясної душі. Та зникла посмішка, і знову сувора зосередженість, як тінь, напливла на дівчину. Виразнішим став їй смуток, що його не в силі була вона приховати, і це непокоїло Якова Македона. Йому хотілося швидше про все дізнатися, але молода господиня, взявши до рук блискучий тульський самовар, сказала: «Заждіть мене трохи, я зараз», і вийшла до кухоньки. Кімната була чисто прибрана, на вікнах багато квітів, біля крайнього вікна стояла етажерка з книгами. Кілька репродукцій з картин відомих російських художників прикрашали стіни. Невелике дзеркало кидало на стіну сонячні зайчики. Під ними стояв круглий столик, накритий дешевою, але
чистою скатертиною, і на ньому красувались фотографії, кольорові листівки, розставлені з любов'ю і смаком. «То де ж Артем?» – запитав Яків, коли молода хазяйка повернулася з кухоньки. «Артема звільнили з роботи в арсеналі, мобілізували і того ж дня відправили на фронт. Певно, вже в окопах десь». «А чому ж на фронт?» – запитав Яків. «Артем добрий токар. Такі люди на заводі потрібні?» «Токарі потрібні, але не такі, як мій брат». Сестрі дуже хотілося в цю хвилину поділитися і думками, що їх передумала вона за ці дні, і горем, що лягло на її серце важким каменем. Але вона стримувалась виявляти свої почуття перед людьми, яких іще не знала добре. Може, поговорять вони згодом, коли краще пізнають одне одного. «Багато наших робітників на фронті. Багатьох уже і на світі нема. А хто скалічений додому повернувся, на роботу його не беруть. Вдома сім'я голодна. Значить, і робітників беруть. Я гадав, їм відстрочка надається від війни», – сказав Метелик. «Гадав, тільки ото ми, селяни, воюємо. А воно виходить, і майстрові люди до бою потрапляють». «Потрапляють», – з сумом промовила Ніна. «Досить комусь з робітників поскаржитись, що, мовляв, на заводі важкі умови праці, а чи заробітки малі. Чи адміністрація зловживає над урочними годинами, майстер або управляючий записують прізвище того робітника, а на завтра, дивись, викликають його до військового начальника, а той вирішує одразу на фронт. Вони розуміють добре, хто для них ворог, але ми їх теж бачимо і знаємо добре. Надійде час, робочі люди з ними розквитаються за свою кривду, за всі образи». Нахмурились у Ніни брови, обличчя стало суворим, навіть грізним. Яків, спостерігаючи її, подумав: молода, а певне вже зазнала горя немало. «Дарма Артемові і на фронті знайдеться робота. Ми з ним скоро зустрінемось, бо я теж іду на війну сестрою жалібницею». Якось не вірилось дружинникам, що така молода дівчина могла на це зважитись. Адже Яків і Костянтин добре знають настрої дружинників. Знають, що багато з них бояться фронту. Там бої, кров, каліцтво. Там на полях жорстоких битв бродить безжалісна, невмолима смерть. Тому дивним видалося для дружинників отаке рішення молодої дівчини, яка невідомо чому хоче ризикувати своїм життям. «Та можуть забити. Війна», – обережно зауважив Яків. Променисті очі дівчини спинилися на ньому. «А хіба тільки там війна?» — запитала Ніна, і, помітивши, як гість одвів очі, вона, не пояснюючи своєї думки, сказала: «Я повинна туди їхати. Так треба». І щоб перевести розмову на іншу тему, спитала: «Чаю хочете?» Метелик, який дуже любив чай, не міг одмовитися від гостинного запрошення, а Ніна, не чекаючи відповіді, вже дзвеніла посудом, розставляючи на столі склянки і блюдечка. Яків соромився дівчини, сам не розуміючи чому. То чайна ложечка випала в нього з рук, то розсипався цукор, то як маленький, наливаючи гарячий чай у блюдце, несподівано залив скатерть і густо почервонів. І не п'яний, а от скатерть. «Нічого, це нічого, не звертайте уваги», — заспокоїла гостя молода хазяйка, непомітно стежачи за кожним його рухом. Яків хоч і не дивився на неї, але відчував на собі її погляди, від того ще більше ніяковів. «Звідки ви родом?» – поцікавилась Ніна. «Ми?» – перепитав Метелик. «Ми з України. Я така Свобода, Борисівка. Там народились, там і жили до війни». Стінний годинник пробив тричі, і дружинники, перезирнувшись, зібралися рушати. «До 16:00 маємо відпустку», – пояснив Метелик. «Якщо запізнимось, посадять на гаввахту». «Затримувати не стану, ось тільки квітів для вас нарву». «Навіщо? Нехай ростуть. Куди ми їх дінемо? Це ж не вдома, та й солдатам не дозволено». Яків підвівся з стільця і, все ще відчуваючи незручність, став пробачатися. «Скатерть ось вам залив», – дівчина, посміхаючись, дивилася йому в очі. «Про таку дрібницю не варто говорити. Я дуже задоволена, що познайомилася з вами. Матимете можливість, заходьте. Я рада завжди вас бачити, товариші».
міцний потиск руки на прощання, і слово «товариші», сказане немовби ненароком, просто і сердечно, наче весняний теплий подих вітру, обдало їх душі, зародивши щиру вірну дружбу між ними. Яків з Костянтином вийшли на подвір'я. «Хоч трошки, візьміть, айстр». Ніна зірвала десятків зо два яскравих квіток, розділила їх порівну, ще раз потисла руки дружинникам, запрошуючи бувати в неї. А коли вони, грюкнувши хвірткою, вийшли з двору, дівчина, стоячи в палісаднику під кущем акації, проводжала їх добрим, ласкавим поглядом. Як і обернувшись, побачив її, привітно махнув на прощання, і чомусь знову мимоволі пригадалася йому Софія. «Подобається ця дівчина, правда ж хороша?» Як і промовчав, думаючи про щось своє. Ніна, помивши склянки і прибравши з стола самовар, сіла біля вікна в'язати Артемові рукавиці. Швидко вечоріло. На заході широкою багряно-фіалковою смугою згасала холодна зоря, а на тлі її яскраво вирізблювались пожовклі дерева. Чорні табуни ситої галичі з криком умощувались на їхніх верхів'ях. Ніна спочатку думала про Якова Македона, що привернув її увагу, та згодом сильніші спогади витіснили його образ, і перед очима постали і люди інші, і події, що їх до віку вона не забуде. Немов би все діялося вчора, так яскраво лишився в її пам'яті день, коли вона, дівчина з провінції, приїхала до Петрограда. На вокзалі зустрів її рідний брат. «От і добре, Карпата, що ти нарешті прибула. Я вже домовився. Працюватимеш на фабриці «Тріугольник». А там видно буде», – говорив він, обіймаючи її, наче не бачився з сестрою давно. «Як наша старенька. Дуже не хотіла тебе відпускати і, мабуть, плакала. Плакала, але відпустила. Нічого. Ось краще влаштуємось, то і її заберемо до себе. Чого їй самій у Брянську жити? Хату можна продати. Що ти, Артеме, та ніколи в світі мама не погодиться на це. Ні за що не залишить батьківської хати, я знаю». Він ніс її чемоданчик з немудрими пожитками, а вона ледве встигала іти за ним. Їй хотілося розпитати у брата про іншу роботу, заради якої вона лишила Брянськ, подруг і навіть рідну матір. Та зараз вона це зрозуміла і сама. Такі розмови були б невчасними. Ніна з цікавістю розглядала місто, де їй доведеться жити і працювати. Мов тиха вода в річці, пропливали спогади. Постає в уяві ніч, коли повернувся додому Артем і, не роздягаючись, поклав на її ліжко сувій червоного шовку та кілька мотків білих шовкових ниток. «Оце тобі буде перше доручення від партії», – сказав він, а очі його випромінювали ласку і тепло. «Ти ж дивись, Кирпата, постарайся зробити якнайкраще. Я тебе розхвалював. Кажу, сестра в мене добра майстерниця, вишивальниця. Не підведи. А розхвалювати не слід. Я краще від мене вишивальниці. Ну, однаково, не підведу», – пообіцяла вона, розстеливши на дешевій ковдрі коштовний сувій. «А які слова вишивати?» «Які?» – і Артем підвів голову. Погляд його став іншим. Наче стояв він не в кімнаті з низькою стелею, а на крутій горі, звідки перед ним на всю широчинь лягла велика, рідна, багатостраждальна російська земля. «Хай горітимуть на прапорі такі слова», – промовив він з внутрішнім хвилюванням, і це хвилювання його передалося їй, примушувало серце битися швидше, сильніше. «Далой самодержавіє, да здравствует свободная Россия!» Скільки копіткої праці, скільки любові вкладала в оці горді, закличні слова, що їх гаптувала вона білим шовком. Хто понесе цей прапор? Чиї руки підіймуть його над головами трудового народу? Уявляла собі, як тисячі очей милуватимуться багряним полотнищем, а воно майорітиме на вітрі, звеселяючи зір робочих людей, вселяючи в них надії на прийдешні, неминучі щасливі дні, коли вільна людина житиме і працюватиме на вільній землі. «Да здравствует свободная Россия!» Вимовляла вона слова, що грів.
та найдужче запам'яталася їй Галина Шорохова, тиха, скромна, неговірка молодиця з карими красивими очима. Чоловік її дружив з Артемом, загинув минулого року під час вибуху на Охтенському військовому заводі. Знала Ніна, що в Галини є шестирічний синок, Ванятка, якого мати залишала вдома самого на призволяще. Майже завжди сумна, суворо зосереджена, робітниця викликала до себе співчуття. Хотілося втішити її у несподіваному горі, але Ніна розуміла, що своїм співчуттям вона нагадає їй про трагічну смерть чоловіка і цим завдасть ще більшого жалю. Та ясна усмішка грала на її обличчі, коли вона розповідала про синочка. Тоді очі в неї помітно оживлялись, в них жеврів у такі хвилини отой вічний материнський вогонь, що його в силі загасити хіба що тільки смерть. І ще помічала Ніна, як при зустрічах з Артемом Галина спалахувала вся, не сміючи чомусь звести на нього очей. Ніяковів при зустрічах з нею і Артем, навіть трохи розгублювався і теж уникав дивитись їй в очі. Невже він її любить? Любить і мовчить. Ніна пильніше приглядалася до брата, а він, розуміючи це, намагався швидше попрощатися з Галиною, кудись поспішав, а вона проводжала його поглядом, сповненим подяки, любові і страждання. Що було між ними? Що? Силкувалася розгадати Ніна їхні взаємини. І одного разу, обнявши подругу і зазирнувши їй в очі, спитала: «Ти давно знаєш Артема? Ти його любиш?» Галина Шорохова одвела очі, бо в них блиснули непрохані сльози, і тихо відповіла: «Не знаю». Ніна обняла її, мов рідну сестру, якій ладна була допомогти всім серцем, добрим і чуйним. «Хочеш, я сама з ним поговорю. Я скажу йому: Артеме, Галина тебе любить». «Що ти, Ніно?» – перелякалась такого наміру подруга. «Не треба, ні словечка не говори йому. У нього своїх справ багато, великих справ. Я розумію. Навіщо таким його тривожити? Та невже він справді не бачить, не розуміє, що ти його любиш? А може не хоче бачити?» Галина болісно усміхнулася і попрохала: «Ніколи. Чуєш, Ніно? Ніколи не розпитуй мене про таке, і йому не говори ні слова». Пливуть спогади, пливуть. Іначе то не вона, Ніна, а якась інша дівчина-робітниця поспішає вулицями ще сонного міста до похмурих корпусів фабрики. «Доброго ранку, Ніно!» Чує вона знайомий голос і обертається. Її наздоганяє благенько одягнута Галина Шорохова, і вони тепер йдуть поряд. «Як Ванятка?» «Синочок мій!» І в голосі матері Ніна відчуває ніжність і водночас біль. «Я майже його не бачу. Вранці на фабрику йду, він іще спить, а повертаюся додому, теж сонним його застаю. Тільки ото в неділю мені й радості, що я з моїм синочком день проводжу. Хороший хлопчик росте, та тільки щастя в нього мало. Немає кому ні доглянути його, ні приголубити. Сирота», — промовила вона, тяжко зітхнувши. «Кажуть, якусь нову мазь нам дадуть сьогодні для калош», — повідомила Галина Шорохова, і Ніна зрозуміла, що молодиця хоче перевести розмову на щось інше, аби не жалити свого серця вболіванням за сином. «Нам байдуже, яка мазь», — сказала Ніна. «Все одно більше 70 копійок за день не заробимо». «Правда, працюємо ми тут, мов каторжні, по 13 годин, а живемо як жебраки, або ще й гірше. Ледве кінці з кінцями зводимо. Ще коли чоловіка мала, було мені легше, а зараз...» Нефабричний гудок заглушив її слова. А через кілька хвилин почався важкий, безрадісний трудовий день. За довгими столами стоять переважно жінки і дівчата. Тут і споконвічні пролетарки, тут і сільські дівчата та жінки, що їх безпросвітна нужда, голод і злидні погнали до міста на заробітки. Їм, робітницям, платять менше, ніж чоловікам, зате частіше на них гримає майстер, накладає штрафи, виганяє з роботи, бо натомість можна брати інших, таких же безправних, голодних, затурканих, і платити їм за важку працю копійки. Умілі руки робітниць звично і швидко накладають нову мазь, що таїть в собі щось неприємно гостре і задушливе.
Але ніхто не скаржиться, не протестує. По той бік стола, напроти Ніни, працює Галина Шорохова. Та що це з нею? Обличчя їй стає блідим, на лобі дрібною росою виступає піт. Вона мляво витирає його ослабленою рукою. Їй не вистачає повітря, бо дихає часто, але знову береться вона до роботи. «Галино, що з тобою?» – тривожно запитує Ніна, помічаючи, що очі в подружки стали благальними. В розширених зіницях світиться страх. «Не знаю», – відповідає вона тихим, ослаблим голосом. «Не знаю, що воно. Голова паморочиться, нудить. І нічим дихати». За сусіднім столом упала, знепритомнівши, робітниця. Кілька жінок та дівчат кинулись до неї. Метнулася було туди і Ніна, але зупинилась, глянувши на Галину Шорохову, що стояла край стола, бліда, мов мрець. Підвівши руку, вона, немов би хотіла затримати її, гукнуть собі на допомогу. З ослаблих пальців випала необмазана калоша, глухо вдарившись о підлогу. Зблякли, затуманились карі очі. «Галино!» скрикнула Ніна Черкашина, відчуваючи, як усе її тіло обдало раптовим морозом. «Галина, тобі недобре? Ти бліда, я зараз води!» Та молодиця, певно, вже не чула і не бачила перед собою нічого. «Ванятка, сину!» І впала, вдарившись головою об ріжок стола. Не встигла Ніна Черкашина добігти до знепритомнілої Галини Шорохової, як почувся відчайдушний крик якоїсь робітниці: «Рятуйте, помираю!» І цей крик, наче блискавка, пронизав Ніну, але не спинив її. Вона підбігла до Галини, і перше, що впало їй в очі, була бахрома дешевої хустини, змочена кров'ю. Чи вигляд цієї крові, чи пари отруйної мазі вже діяли і на неї. Тільки відчула Ніна, як щось нестримне і нудотне підкочувалось до горла, затуманювало розум, викликало запаморочення. «Невже і я? Невже впаду?» – майнуло в голові, але в цю хвилину думка, що треба негайно рятувати Галину Шорохову, вивести її на свіже повітря, одігнала страх за власне життя. Припавши до подруги, Ніна термосила її, намагаючись привести до пам'яті. Але даремно. Галина Шорохова не опритомнювала, і це вселяло в душу Ніни Черкашиної ще більше занепокоєння. Вона відчула, як у неї самої слабнуть руки. З благанням зверталася до робітниць по допомогу, але вони, охоплені неймовірною панікою, вибігали з задушливого приміщення на свіже повітря. «Та куди ж ви? Заждіть! Допоможіть Галину врятувати! Ну, допоможіть!» Намагалася спинити дівчат, жінок, але ніхто з них не зупинявся. Ніна чула страхітливі крики в калошній майстерні. «Це не мазь! Це чума! Чума нас косить! Рятуйтеся! Кидай роботу! На повітря! Всі на свіже повітря!» Ніна бачила спотворені жахом, посинілі від отрути обличчя калошниць, що пробігали повз неї, а чи йшли, хитаючись іпи, не наблизившись до дверей. «Що робити? Що? Мене вже теж нудить. Хіба теж утікати? Втікати, доки не пізно, доки є ще сили. Але як змогла вона залишити в такому стані свою подружку? Я витягну її. Хтось допоможе, мусять допомогти мені». З надвору долинув тривожний фабричний гудок. «От і добре, зараз прибіжать сюди робітники з інших цехів, і все буде гаразд. Ближче б тільки до дверей, щоб удосталь було їй повітря. Вона отямиться. Душно. Як тут душно!» Ніна пробує розв'язати хустину, але руки в неї стають такими важкими, наче до них прив'язано подові гирі. «Непритомнію. Впаду». Промайнула остання думка, і перед очима в неї раптом захиталися столи, стіни, стеля. Все покрила пітьма. Отямилась вона згодом на свіжому повітрі. Артем термосив її, натирав снігом скроні, гукав до неї.
Вона почула нарешті його голос, невиразний і далекий, наче брат був не поруч неї, а десь за глухою високою стіною. «Ніно, сестренько, сестренько моя, отямся, ну! Це ж я біля тебе, я, Артем!» Вона розплющила очі і побачила перед собою неясні, розпливчасті, але знайомі риси обличчя, що ніби плавало в тумані. Бачила очі, сповнені тривоги, чула тепер уже виразніше Артемів голос. «От і добре, добре, що так обійшлося. Могло бути гірше. Ну, Кирпата, як себе почуваєш? Певне, нудить? Нічого, це пройде. Це як чад, ти не бійся, дихай тільки глибше, на повні груди, і все буде гаразд». Він намагався її заспокоїти, а сам так і ширяв очима по її зблідлому обличчю, брав її руки в свої, розтирав їх, зігрівав своїм диханням. А вона дивилася на нього, і непрошені сльози потекли по її щоках. «Галина!» – вимовила ім'я подруги і сама здивувалась. Таким кволим і чужим видався їй власний голос. Обличчя брата похмурніло. «Чому ти мовчиш, Артеме? Що з нею?» Одвівши очі, він сказав. «Не знаю. Її віднесли до приймального покою». Галина в тяжкому стані. «Ванятка в неї! Як же він тепер без матері?» Сидить Ніна Черкашина в хаті, край вікна. Вже давно згасла зоря, заясніли зірки в небі, замиготіли рідкі вогники газових ламп на робітничій околиці. Не хотілося засвічувати лампу. Дивилася на зірку яскраву, вечорову, а спогади, мов, журавлині ключі линули до великого міста. І чомусь боляче ставало на душі, боляче і сумно. Стільки дорогих облич, стільки подруг і друзів лишилося на фабриці, і хто знає, чи доведеться в житті знову зустрітися з ними. В пам'яті постає отой незабутній день масового отруєння. За ворітьми фабрики зібралося на мітинг понад 10 тисяч робітників, але вона, Ніна Черкашина, не залишилася, бо знала, що про все їй потім розповість Артем. Думки про Ванятку Шорохова ні на хвилину не давали їй спокою. Як же він без мами? Куди піде? Хто догляне, хто приготує йому їжу? Так і стоїть він у неї в уяві, маленький, розумний, з карими, як у матері, очима. Хіба не сказати йому правди? Щось вигадати, а там видно буде, що робити. Ніна йде робітничим кварталом. Ось уже недалеко знайомий будинок, де в невогій кімнаті зустріне її хлопчик, з яким завжди любила бавитись, коли заходила провідати овдовілу подружку. Спинилася перед ворітьми, придихнула, стримуючи в собі хвилювання, а потім рішуче зайшла на подвір'я, де гралися діти. Ванятки серед них не було. Зайшла в дім, легенько постукала в двері, тихо розчинила їх. У кімнаті на підлозі сидів Ванятка, майструючи хатинку. Ніна побачила карі оченята, звернені на неї. В них світилося здивування і радість. Покинувши своє майстрування, хлопчик схопився на ніжки і, розвівши рученята, мов метелик, легкий і бистрий, кинувся їй назустріч. «Тітонько Ніно, тітонько Ніно!» Схопила його на руки, пригорнула до грудей, відчувши, як щось незвичне, хвилююче і ніжне заповнило їй груди. Немов би тепла, нагріта сонцем, прозора і легка хвиля доторкнулася раптом до її серця. «Хлопчику мій, гарнісінький мій!» Вона цілувала його бліді щічки, забувши навіть, чого прийшла і що повинна була тут робити. «А мама де? Де мама?» спитав Ванятка, і це запитання обдало Ніну морозом. Що робити? Сказати правду? Змовчати? Вона поставила його на підлогу, а він, тримаючи її два пальці в своїй ручці,
Їй здалося, що він розуміє її вагання. Оченята його нетерпляче ждали відповіді, а худенька ручка смикала за пальці. «Кажіть, де моя мама?» «Твоя мама сьогодні не прийде. Вона в лікарні». Карі оченята, розширяючись, дивились на неї, а в оченятах тих світилися виразний страх і розгубленість. Ручка його ослабла, звільнивши її пальці, личко стало ще блідішим. «Як тато?» – вимовив хлопчик стиха, і цей спогад вразив Ніну, мов замах ножа, спрямованого їй у серце. У нятки здригнулася губа, поривчасто він кинувся до Ніни, уткнувся личком в її плаття і так жалібно заридав, що вона знову схопила його на руки, притисла, тремтячи від гіркого плачу, тільце до своїх грудей і, не стримавшись, заридала сама. Артем, повернувшись додому пізно вночі, побачив на невеликій канапці хлопчика у латаній, але чистій сорочці. Прикритий одіялом, він безтурботно спав, розкинувши на подушці рученята. «Що це за гість у нас?» – стиха запитав Артем, придивляючись до сонного хлопчика. «Та це ж Ванятка Шорохов». «Правильно зробила Кирпата», – сказав він і своєю широкою долоною прикрив сестрину руку, що лежала в нього на лікті. «Я сам про це думав». А вони стояли над сонним хлопчиком, стежили, як він дихав, як посміхався уві сні. І дитяча світла посмішка теплила Артемові очі. Це помітила Ніна, і їй стало приємно. Ще раз подумала в цю хвилину. Любить він Галину. І хлопчика любить. Обережно, щоб не розбудити Ванятку, Артем підгорнув одіяльце, укутав йому ніжки, і тільки тепер Ніна помітила на скроні у брата багрову сизу пляму, запеченою кров'ю. «Артеме!» – скрикнула вона мимоволі. «Тихо! Розбудиш. Нехай спить. Хто тебе так? Давай перев'яжу. Не турбуйся. Нічого страшного, йодом уже я помастив». Артем посміхнувся, щоб заспокоїти сестру. «Просто зачепила трохи шабля. Значить, була сутичка. Піших ми відтіснили. Тоді адміністрація фабрики викликала загін кінної поліції. А вони заходилися розганяти нагайками та шаблями. Ну, ми теж у боргу не лишилися. Ми їх камінням. Вечеря є?» запитав Артем, аби перевести розмову на щось інше. Ніна бачила, брат дуже втомлений, але їй хотілося зараз дізнатися про основне, що її особливо цікавило. «Робітники, на мітингу що вирішили?» «Вирішили правильно страйкувати». Немало бачила Ніна горя. Немало зазнала кривди, утисків і образ, та не про це думала вона зараз. Інші, світлі і хвилюючі спогади, як весінні легкі хмарини, пливли один за одним, і від їхнього повільного льоту і краси душа її сповнювалась тихим спокоєм і радістю. І радість оту дав їй Ванятка Шорохов. Мабуть, на все життя у пам'яті лишиться незабутній день. Ще лежав сніг, та в повітрі вже відчувався подих весни, блакитнішим здавалося небо, прозорішим і хмарини. Високі і чисті, мов лебеді, вони пливли в сяйві сонця, звеселяючи зір Ванятки. Ласкавішим видався йому і вітер, що голубив дерева, злегка шумів у їх кронах. «Тітонько Ніно, погляньте, яка барвиста пташка, бачите?» дзвонів у кімнаті милий голосок. Хлопчик спостерігав, як діловито, спираючись на ніжки і хвіст, пташина била міцним дзьобом у березову кору. «Тітусю Ніно, як зветься ота пташка?» «Дятел». Ніна теж залюбки стежила за пташиною, і радість хлопчика передавалася їй самій. Та ще більшою радістю засвітилися його оченята, коли в обідню пору до кімнати увійшов Артем. «Ну, Ванятка, який випадок трапився оце зі мною? Іду через парк. Коли дивлюсь, заєць-білячок стоїть біля дерева, лапкою мене до себе кличе», розповідав Артем, і в очах його грали жартівливі вогники, яких не помічав Ванятка, але добре бачила сестра. «Підходжу я до зайчика.
А він мене і запитує. «Скажіть, це у вас тепер живе крокий хлопчик-ванятка?» «У мене, кажу, а що?» «Та ось що, передайте йому від мене пакуночок». «А що у ньому, що?» Заграли, заіскрилися оченята, чекаючи, коли дядько Артем покаже йому сам надзвичайні заячі гостинці. Артем поклав пакуночок на диван, роздягнувся і, не поспішаючи, став розгортати папір. За кожним його рухом жадібно стежив ванятка. Ось Артем витягнув невеличкий ворочок і дав його хлопчикові. «Цукерки і пряники. Такі самі, як тато мені колись». Недокінчені слова завмерли на дитячих устах, бо дядько Артем вийняв ще пакуночок, розгорнув його, і хлопчик аж сплеснув руками, побачивши нову сорочку і штанці. «Мені?» «Тобі, ванятка, носи на здоров'я». «Ой, дядечко Артеме!» І хлопчик одразу почав приміряти обновку. «Можна в цьому і ходити? Чи тільки у свята одягати? Краще я буду у свята, щоб надовше вистачило. А я коли виросту, буду металістом, як мій тато. Зароблю грошей багато і куплю вам, дядечко Артеме, сорочку і штани нові куплю. І тітонці Ніні хустку нову і плаття, і мамі плаття». «От за це хвалю», – сказав Артем, – «що хочеш бути металістом». Він посадив хлопчика собі на... «Малий ще ти. Багато чого не розумієш, та нічого. Підростеш, зрозумієш потім». Маленька ручка бережно потягнулася до Артемової скроні. «Дядечко Артеме, болить? А завіщо вони били? Ти добрий. Я тебе люблю». Маленькі рученята ніжно обняли металіста. «Не завжди так буде, ванятко. Ще нас, робітників, битимуть та стрілятимуть. Ще доживемо ми з тобою до таких днів, коли не буде ні царя, ні жандармів, ні поліції», – говорив Артем, відповідаючи на якісь свої думки. «І може скоро і таке трапитись, що прийдуть з фабрики чи з заводу робітники і запитають: а де тут живе ванятка Шорохов, сирота?» «Я сам їх зустріну», – пообіцяв хлопчик і затих, слухаючи розповідь. «Знайдуть вони тебе і скажуть: збирайся, хлопчику, в дорогу». «А мама теж поїде зі мною?» «Поїде. І привезуть тебе, сина робітника, до такого красивого царського палацу над морем, щоб тобі і не снилося ніколи. На воротях буде напис: ласкаво просимо. І ось ти заходиш на подвір'я. Доріжки висипано піском, а за доріжками різні квіти. Кущі троянд, рожевих, білих, багряних. І куди не глянеш, скрізь гарно. Так красиво, що очей не можна відірвати. Там озера з білими лебедями». «Білими лебедями?» — повторює в захопленні ванятка, боячись пропустити бодай слово. «А там фонтани дивовижні. А там такі дерева тінисті, крислаті й могутні, що ніде більше таких не побачиш. І все це буде для вас, дітей. Дивися тоді на цю красу, милуйся, набирайся сил та здоров'я, а житимеш ти в палаті, де високі стелі, багато свіжого повітря, багато сонця і тепла». «Це казка?» – спитав серйозно ванятка, дивлячись Артемові в очі. «Ні, не казка. Так буде, хлопчику мій. Знаю, буде», – говорив Артем, наче хтось сторонній і злий намагався пригасити його завітні мрії, його давню непохитну віру в майбутнє, сповнене радості, вільного труда, довгожданного і великого щастя. «Буде. І ти, ванятка, цього щастя зазнаєш. Покладуть тебе в чисте ліжко, дадуть чисту, нелатану білизну і скажуть: жив ти, Іване Шорохов, на робітничій околиці, в кімнатці з одним вікном і низькою стелею. Не знав ти радості. Дитинство твоє було бідне, злиденне і голодне.
Та вже тій бідності не вертатися. Живи, Іване Шорохов, виростай, вчися добре у школі, добре і чесно працюй. І ніколи в житті не забувай, що твоє щастя і щастя таких, як ти, дітей, здобути батьками дорогою ціною. За нього гинули люди на барикадах і в тюрмах, і в далекому засланні. Не забувай, Іване Шорохов, ні свого батька, ні своєї матері. Не забуде, він не забуде. Почувся несподівано тихий, але знайомий голос від дверей, де у благенькій одежині стояла схвильована і бліда жінка. «Мамо! Мамочко!» – крикнув Ванятка, кидаючись до неї, а вона тремтливими, послаблими руками обіймала його, цілувала личко, голову рученята, змочуючи їх рясними сльозами. Схвильовані Ніна і Артем дивилися на цю зворушливу зустріч матері з сином. «Ага, мама повернулась, моя мамочка прийшла, а мені дядечко Артем сорочку нову і штани нові купив», кричав Ванятка, сяючи щасливими оченятами. Галина Шорохова підійшла до Ніни. Хотіла їй щось сказати, але губи затремтіли, і без єдиного слова робітниця впала на груди дівчини і забилася в риданні. Ніна відчувала, як здригалося знесилене тіло, як кволі руки вдячно обіймали її, вірну подругу, що доглянула Ванятку, і в цих мовчазних обіймах було стільки материнської любові, подяки і почуття, що Ніна, не стримавшись, заплакала теж, а схвильований Артем, покашлюючи, одвернувся до вікна. «Спасибі, Ніно, ти як сестра, не забуду», доглянула синочка мого Ванятку. «Хіба варто про це говорити?» – сказала Ніна, втираючи сльози. «Ми з Артемом полюбили його, мов рідного». «Спасибі вам», – промовила Галина, підійшовши до Артема. Погляди їхні зустрілись. Не одводила і не опускала Галина очей, як то було раніше при зустрічах з ним. Зараз карі очі її, зволожені сльозами, дивилися прямо йому в лице, а тихий, схвильований голос таким же хвилюванням відбивався в душі Артема. «Не знаю, як і дякувати вам за все, і за синочка, і за обновку, і за те, що провідали мене в лікарні, передачі мені носили, підбадьорювали добрим словом. Коли б не ви, Артеме, хто знає, чи підвелася б я з ліжка?» «Ну хіба ж можна, Галину, про це говорити? Я так мало зробив для вас». І він мимоволі взяв її руки в свої, вона ледь усміхаючись дивилася йому в лице. А щоки її наливалися рум'янцем від внутрішнього збудження і невимовної любові, яка розцвітала в її серці. «Спасибі, я не забуду». Артем помітно схвильований. Він дивиться в її глибокі, темні, такі дорогі для нього очі, посміхається до неї, говорить голосом, у якому бринять нові, незнайомі для сестри нотки великого жалю, співчуття і особливої ніжності, яка межує хіба що з коханням. «Так, він її любить, але чомусь криється своєю любов'ю», остаточно вирішує для себе Ніна, спостерігаючи їх обох. «Ви, Галино, так дякуєте, що мені стає незручно, бо дякувати, власне, немає за що. А ви краще розкажіть, як почуваєте себе зараз? Тільки сідайте, ви втомились. Вам важко стояти». І він підставив їй стілець, бережно взяв за плечі. «Ось так. Відпочивайте. А може, ви їсти хочете? Я вже їла». Він дивився в її змарніле обличчя, і серце його стискалося від болю і жалощів до неї. Як він страждав! Як не спав ночами, особливо в дні кризи, коли невідомо було, чи вижив.
І тільки раз повідала вона свою таємницю Ніні Черкашиній. З Артемом зустрілася в парку. Зовсім випадково. І знаєш, що він мені сказав? А він сказав: «Хороша ти, Галино, ніжна, добра». І пішов у своїх справ. А я стояла, дивилася йому вслід. І віриш, Ніночка, плакала. Чомусь саме ця зустріч і ці слова пригадалися зараз Галині. Вона рада, що бачить Артема, чує його голос, відчуває тепло його сильних, мужніх рук, його дружні турботи. «Вам треба, Галино, поправитись. Треба кращу їжу. Тут ось для вас». І Артем подав їй гроші. «Візьміть. На перший раз вистачить, а там щось придумаємо». «Що ви, не візьму!» – сказала Галина Шорохова, підвівшись з місця, і щоки її зарожевіли ще дужче. «Вам самим потрібні, у вас мати в Брянську, я знаю, ви їй допомагаєте. Це її гроші». «Це ваші гроші». «Галино, страйковий комітет визначив для вас, а зібрані вони на багатьох фабриках і заводах. Робітники підтримують своїх братів та сестер. Ми теж збирали допомогу на Путіловському. Виберіть, не соромтесь, я правду кажу». Галина Шорохова взяла гроші. Губи в неї затремтіли, очі знову налились сльозами. «Мамо, мамочка, ми додому тепер підемо», — смикав їй за благеньке плаття синок. А вона німа, зворушена вкрай, стояла посеред кімнати, не в змозі вимовити і слова. Ще яскравіше мерехтіли в небі зорі, та ось зайнялося на сході марево. Із нього з'явився оранжевий обід місяця, що поволі, бліднучи, розливав своє сяйво на дальні дерева, на дахи будинків, окроплені вечірньою росою. І вони тепер виблискували, так наче вкриті були холодним інеєм. Місячне сяйво, пробиваючись крізь шиби вікон, м'яко лягало на скатерть. Гралося на перламутровому гудзику плаття, освітлювало задумане дівоче обличчя. Ніна милувалася місяцем, а події, мов зорі, що засвічують по заході сонця, одна за одною зринали в пам'яті, завдаючи їй то радості, то болю, то скорботи. Ось зараз пригадалися їй дні локауту, коли Ніна, як і тисячі інших робітниць, залишилася поза стінами фабрики. Якось прала вона білизну, збиваючи вночі вагу ступіну. Пасма золотистого волосся, вибившись під косинки, спадали на розчервонілі щоки. Заклопотана роботою, вона не почула знайомих кроків і обернулася до дверей лише тоді, коли, розчинивши їх навстіж, до кімнати увійшов Артем. Ніна сахнулась, побачивши його зблідле обличчя, роздертий комір піджака, забруднені глиною чи цементом плечі. «Артеме, що з тобою, ти п'яний?» — вирвалось з вуст якось мимохідь, непотрібне і образливе слово. «Ти поглянь на себе». «Хіба не знаєш, що я не п'ю?» — сказав докірливо Артем, скидаючи піджак. Руки в нього ледь тремтіли. Погляд він одводив, щоб не зустрічатися з очима сестри. «Ну, гади, прийде час, ми поквитаємося. Ми розмитаємо ваші гадючі гнізда», — сказав погрозливо Артем. «Розповідай, що трапилось». «Ти, певно, чула, що наші путіловці підтримали забастовку бакинських робітників. Про це я чула, звичайно». І Ніна, витерши руки фартушком, приготувалася уважно слухати брата. «Ну ось, зібралось нас, робітників, 1012. Багато виступало путіловців, я теж. Запропонував збирати гроші на користь страйкуючих нафтовиків. Вирішили тут таки провести одноденну забастовку протесту. І ось, ще мітинг не скінчився, бачимо, розчиняються ворота, і на подвір'я заводу в'їздить загін кінної поліції. І піші теж. Знову били нагайками». «Били. А з цього, власне, і почалося. Ми відразу запротестували, і один поліцай, здоровенний такий, мордатий і п'яний, підбіг до мене, рвонув за піджак, кричить: «Хапайте його, бунтівника, ведіть в участок». «Ні, думаю, в участок потрапляти мені нема чого». Я збив його з ніг одним ударом.
Хтось з наших крикнув «На барикади!» І раптом чуємо залп. «Ой!» – скрикнула Ніна, жахаючись. «Вони стріляли в робітників!» «Стріляли! Два залпи!» Щинилась паніка. Поранені стогнуть, кров, крик. Багатьох заарештували, але я все ж не дався їм гадам. Вони стріляли по мені та промахнулись. «Промахнулись!» – повторила Ніна, відчуваючи, як всю її раптом обдало холодом. 50 чоловік наших путіловців поранили, а двох – на смерть. «На смерть!» – промовила Ніна, наче в якомусь чаду. Заглиблена в свої думки, підійшла знову до ночов, і в рожевих руках її заплюскотіла вода, покрита мильною піною. Мовчав і Артем. Він дивився через вікно на подвір'я, де з нестримним галасом гралися діти, але не чув їхнього крику та навіть і самих дітей не помічав. Іншими переживаннями в цю хвилину була сповнена його душа, і, очевидно, відповідаючи на ті свої почуття, він сказав: «Ми розуміємо, хто скеровує ці постріли в наші груди. Та робітники ще себе покажуть. Вся трудова Росія себе покаже. Сьогодні Петербурзький комітет оголосив триденну забастовку протесту. Всі заводи, всі фабрики з завтрашнього дня бастуватимуть. Чисту сорочку одягнеш? Я випрала. Спасибі тобі, сестро. Бач, забула сказати, від мами є лист. Та ну, чого ж мовчиш? Давай». А згадка про матір війнула обом на серце чимсь теплим і ніжним. Скучає вона. І в голосі Ніни забриніли нотки жалю. «Журиться за нами і просить. Коли, каже, Артем не зможе, то хоч ти приїдь. Доки ж я житиму сама. Шкода матері». «Шкода». «Купила дві курочки і відкладає крашенки. Вже 30 зібрала. Сподівається, може, в гості приїдемо». «Ой, мамо, рідна ти моя», – вимовив з особливою любов'ю Артем. «Не знаєш ти, мамо, що з твоїми дітьми може статися?» «Не говори так, навіщо?» – глянула з докором на брата, бо відчула в його словах недобре пророкування. Потім підійшла до етажерки з книжками, взяла мокрими пальцями розпечатаний конверт за ріжок і віддала Артемові. «Як завжди, трошки тістом підклеєне», – сказав він, посміхаючись, а очі в нього відразу посвітлішали, стали ласкаві і добрі. «Читай, я теж послухаю». Не витираючи рук, Ніна стояла посеред кімнати. З її пальців побілілих і шерхлих на кінчиках стікали краплини води, падали на підлогу, але вона цього не помічала, уважно слухаючи Артема. На обличчі її гасла усмішка, очі завіювались смутком, бо здавалося, не лист читав брат, а сиділа тут, таки поряд з ними, посивіла, зажурена мати, і скаржилася на свою самотність, на гірку материнську долю, безнадійно, але вперто, вмовляючи дітей своїх повернутися додому. Та нові події зринали в пам'яті Ніни Черкашиної. Як весною невеличкі струмочки, зливаючись один з одним, утворюють бурхливий потік, так вулиці великого міста вщерть заповнювались робітничим людом, утворюючи єдину могутню лавину, яка змітала на своєму шляху поліцейські застави, примушувала їх розбігатися. Це вийшов на вулиці російської самодержавної столиці петербурзький пролетаріат. У цій лавині близьких і любимих людей, маленька, непомітна, як тисячі інших робітниць, іде й вона, калошниця фабрики «Тріугольник» Ніна Черкашина. Щоки в неї аж пашать. Очі горять якимсь гарячим, молодим, невгасимим вогнем. І той вогонь, невидимий, але відчутний, примушує серце її битися сильніше, сповнює груди дівочі теплом і хвилюванням. Так хороше не було ще ніколи. Такої радості зазнала вона вперше в житті. Їй хочеться співати. Дзвінкий і сильний голос її вплітається в тисячі інших голосів, губиться серед них, і тільки пісня варшавянка, крилата, вільна і багатоголоса, лине над містом, закликаючи всіх безправних і знедолених до боротьби.
Вихри враждебные веют над нами, темные силы нас злобно гнетут. В бой роковой мы вступили с врагами, нас еще судьбы безвестные ждут. Но мы поднимем гордо и смело знамя борьбы за рабочее дело, знамя великой борьбы всех народов за лучший мир, за святую свободу. В єдиному пориві, сильний і грізний, мов пересторога старому світові, лине з тисяч грудей сміливий заклик приспіву. Набой кровавий, святой правий, марш, марш, вперед, робочий народ! Поряд з Ніною Галина Шорохова і Ванятка. Хлопчик з цікавістю стежить за матір'ю. Він, певно, ніколи не чув, щоб вона співала. Йому приємно. Його оченята сяють від захоплення. Хлопчикові кортить про все розпитатися. І куди йдуть? І де відбуватиметься отой мітинг, що про нього розповідала йому вдома мати? Але як спитати про це зараз, коли в неї таке зосереджене обличчя? Ванятка горнеться до Ніни, смикає її за руку, запитує. «А нам іще довго йти?» Ніна дивиться в допитливі карі оченята, їй хочеться взяти хлопчика на руки, нести і пригортати до грудей. Та вона тільки голубить його очима і відповідає, вже недовго. А ти що, може, втомився? Ні, тітонько Ніно, я ще їй зовсім не втомився. А моя мама співає, крикнув він, спинаючись на ніжки. Вона вдома ніколи не співає, а сьогодні тільки. А ви навчите мене цієї пісні. Я теж співатиму разом з мамою і з вами, тітонько Ніно, добре? Навчу, навчу тебе, Ванятка, хлопчику мій гарнісінький, обіцяє Ніна, і знову голос її звучить, вплітаючись в тисячі інших голосів. Мрьот в наші дні з голодухи рабочий, станем ли братцями дальше молчать? Наших сподвіжників юні очі можуть ли від ешафота пугать? В битві великой не згинут безслідно павшие с честью во имя идей. Их имена с нашей песнью победной станут священны миллионам людей. Раптом передні колони зупиняються. Уривається недокінчена пісня. Лунає чийсь попереджувальний голос. Застава! Ніна бачить, як від нарвських воріт вимчав загін кінної поліції. Врізався в саму гущу робітничої колони. Мигнули під сонцем оголені шаблі, засвистіли в повітрі дошкульні нагайки. І щинився жіночий крик. «Мамо, боюсь! Мамочко!» занепокоївся Ванятка. «Біжимо!» тривожно вигукнула Галина Шорохова. «Біжимо! Та сховаємося у дворі!» І Галина першою мчить до розчинених воріт найближчого будинку, тягнучи за собою переляканого Ванятку, що бачив поліцейських на гарцюючих конях, і ті коні, оголені блискаючі шаблі, викликали в нього невимовний страх. «Ніно!» – гукала Галина Шорохова. «Ніно! Втікай, мерщій!» Та Ніна нікуди не втікає. Бліда. Стоїть і дивиться, як озброєні поліцаї розправляються з беззбройними демонстрантами. Її серце сповнюється ненавистю, гнівом. Відчуття таке, наче важкий поліцейський чобіт наступив на її дівочі груди і давить їх безжально. А вона нескорна і горда, поривається на волю, щоб знову лунала пісня і знову світилися очі робочих людей радістю, надією. «А ми підемо», – думає Ніна, не страхаючись поліцейської розправи. «Розганяйте нас, а ми все одно зійдемося знову, ще й за руки візьмемось і підемо вперед, будемо співати!» В очах її спалахує одчайдушна рішучість. Ніна рвучко схоплюється з місця і біжить слідом за Галиною, знаходить її на подвір'ї, говорить до неї схвильовано. «Зараз, я зараз, завжди мене тут!» «Що таке?» – сполошилася Галина. «Що ти надумалася робити?» Та Ніна, не відповідаючи, мчить до двірника, який тримає в руках довгу мітлу. Не чула Галина, про що домовлялася з ним її подружка. Та через якусь хвилину довге древко було вже в дівочих руках. «Навіщо тобі ця палка?» – питає, дивуючись, Галина Шорохова. «Ти що, може з поліцаями зібралася воювати?» «Воюватиму», – відповідає Ніна суворою впертістю. І несподівано для Галини Шорохової, але на велику втіху і радість Ванятки, вона вихоплює у себе з-під білої кофточки багряний, як мак, шовковий прапор. Галина Шорохова здогадується про